Доброго дня. Сьогодні я хочу відповісти на деякі запитання. І також мені зробили зауваження. Мені дуже багато зараз, щоб ви розуміли. Я отримую дуже багато повчань, як треба бути, щоб був популярний в мене канал якийсь. Як мені треба вдягатися навіть. Да? Мені сказали, що коли ти там якогось байкера чи рокера, то себе ізображаєш якось так. Ну, я не ізображаю, я є байкер і рокер. Що, які проблеми з цим? Когось з цим проблеми? Ну, явно у людей якийсь дисонанс виникає. Чомусь, не знаю чому. Так, закріпив телефон, як вдалося, тому буде трошки, якщо буде трошки хитатися, не ображайтесь. Не ображайтесь. І, чесне слово, я не потребую лекції по тому, як правильно кріпити телефон. Ну, щоб сьогодні вже не було ніяких питань з приводу, що в футболках не можна до людей звертатися, я вирішив трошки вдягнутися. Ні, ну ясно, що забий, я знаю, що треба забити. Ну добре, ну хай буде так. Є така, ви знаєте, у нас Олена Ксантополос, письменниця, яка, як я розумію, знаходиться в Греції. І вона дуже багато чого аналізує по Україні, по тому, що відбувається. І я хочу дещо сказати. Вона задала мені питання, я їх там перепостив на одній з своїх аккаунтів. І я хочу відповісти на її запитання в цьому відео. Навіть музичку виключив, уявіть собі. 400 Вт система з двома сабвуферами, зараз звук прибрав за такого випадку. От. І я хочу звернути увагу людей на те, що блогери, ну як їх називають, да? Такі як Олена, такі, як там є Дацюк, да, ще хтось там є, потім хто є у нас ще. Ну, Пономарця, ви знаєте, да, Олег. Ну, я не кажу, що Олена Ксантополос і Пономарця, якби, ні, нігде диаметрально, я думаю, різні погляди і все таке інше. Але я бачу тенденцію цих всіх людей. Може, їм подобається, що їх читають багато людей. Може, там репости, лайки мають якесь відношення до цього. Я не знаю. Але мені здається, що ці люди вже самі стали рабами своїх аналізів. Вони постійно розказують, як все неправильно. При цьому я щось не бачу і не чую жодного з них конкретну пропозицію, що треба робити, як треба робити. Я цього не бачу і не чую. Ну, у вигляді якихось наївних там, а що заважає людям вийти, да? І вимагати відставку уряду, наприклад. Пані Олена написала таке. Пані Олена, я буду, знаєте, не по порядку вам відповідати. Так, да, я тут знайду десь. Третій пункт. Декілька пунктів пані Олена написала запитання до Расела Таша чи Рустама Ташбаєва. Ми в друзях, да? Я щось там казав, аналізував, да? Аналітиком я був великим. Я великий аналітик був, все аналізував, все розказував, як воно не так, все, і все таке інше. Да? Пані Олена тим самим вже займається, вона розказує, як все не так в Україні, да? І яка влада в Україні злочинна.
ну, цим дуже легко займатися. Для цього треба просто знайти там деякий час в своєму розкладі. Ось вона питає, чомусь пані Олена вперто розмовляє мовою іноземної держави, під назвою Росії, бо російська мова не є українською, і не розумію, яке відношення ця мова до України має. Ця мова має, ну, була, вживалася Тарасом Шевченка, коли він був солдатом, да? Коли його на 25 років насильно, як кріпака, да? Цього кріпосного крестьянина, його туди покарали за те, що він писав віршики, до яких він сам тоді ще серйозно навіть не відносився. От. І радянською цією мовою, російською мовою розмовляли мешканці міст, як правило, в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, УРСР. Чому в Греції пані Олена, яка переймається у нас долею України, використовує мову людей, які напали на цю Україну, я не знаю. Може, люди просто не задумуються, що це є не принципово, як позиція. Ця позиція, відсутня принципіальність в цій позиції. Я є мешканцем колишнім УРСР, який розмовляв російською мовою як своєю головною, основною. Все своє навчання я отримував, яке я отримав в Радянському Союзі, російською мовою. У мене було лише 2 уроки української мови і української літератури в школі. І все. Добре, ну вона буде на мові оригіналу, щоб нічого не портити. Хто це ізбране делегатами народне правительство признає легітимним? Його могли признати легітимним за рубежом, якщо б в Україні була встановлена жорстка диктатура, признана ООН або іншими міжнародними організаціями, як вопіюще нарушення прав чоловіка. В Україні демократія с элементами коррупции. Так сейчас характеризуется ситуация у нас в стране. Ага. Поэтому законный вопрос. Почему люди не могут выйти на улицы в Украине и потребовать низложения коррумпированной власти? Кто им мешает? Пани Олена, телефон, бляха-муха, бовтается. Пані Олена, давайте я вам, як маленькій дитині, скажу, хто їм мішає. Їм мішають панове в поліцейській формі, а до цього вони були в міліцейській формі, які отримують наказ оцю людину фізично щось з нею зробити. Ось що їм мішає, якщо ви цього не розумієте. Також їм мішають засоби масової інформації, які належать олігархам. Така от у нас корумпована демократія, да? Це все їм мішає. І тому нічого вийти не може, ніхто виходити не може масово, як ви це очікуєте, і не вийде, тому що людьми маніпулювати. Я на вашому прикладі зараз покажу всю цю зашореність, да? Зашореність, незважаючи на те, що ви мешкаєте навіть в демократичній країні. Їм заважають силові органи України, які отримують наказ, як правило, злочинний, людей фізично на них вплинути. Фізичний вплив може бути, наприклад, у тому, що людей б'ють кийками поліцейськими по голові, що заборонено українським законодавством. Заборонено такое будь-яким законодавством будь-якої демократичної держави. Це заборонено, бо удар по голові може призвести до фатального навіть результату. Це замах на вбивство, якщо хтось не розуміє. Якщо хтось звик до сталінщини, до радянщини, хтось може звик до того, щоб бити людину палкою по голові, це є такий аксесуар нашого життя. Да. Та він і сам винуватий. Да? Як в Олександра Дюма, білі та сині, почитайте, пані Олена, ви ж письменниця, ви ж людина у нас інтелектуальна і освічена, ви ж не якийсь там нещасний з села, що прийшов за то і не маємо що робити, він далі в алкоголі і в бійках з іншим селом, да, проводить свій час. Ви у нас людина
інтелектуально, ви читали Олександра Дюма, да? Біле та синє, да? Білі були за короля, сині були за революцію, за республіку, да? І от генерали республіки, які її захистили на перших роках революції, а революція почала продовжуватися заради вже революції, заради боротьби, аби боротися, да? І пішла гільотіна вже революціонерів перших, да? Робити коротше на голову. І сидять ці генерали, якісь капітанів стали генералами, захистили Францію, захистили Французьку Республіку і революцію від монархічних армій інших країн. І сидять вони в повості і везуть їх на ешафот. А що каже Чернь? А Чернь каже, а якби вони не були винуваті, то вони в тій повості не сиділи б. І Черні, Олександр Дюма називає їх Черню. І все одно. Бо вони вірять те, що в них є органи державні і справедливість, да, і силові структури. Поліція України є приватною лавочкою, де накази виконуються за телефонними інструкціями. Ви цих наказів в письмовому вигляді не побачите. А ви знаєте, що в будь-якій цивілізованій країні накази повинні даватися в письмовому вигляді, щоб потім можна було розібратися, хто дав такий наказ. І якщо цей наказ є злочинним, значить, що можна з цього приводу зробити? Так, я щось не туди поїхав, мені так здається. Отак от. Давайте далі почитаємо. Хто ізбраний делегатами народне правительство признають легітимним? Ну, а рішення Майдану, взагалі Майдан, хто признав легітимним? Чи може Майдан це конституційний засіб того, щоб одного президента поміняти на іншого? Я так не думаю. Ну його ж визнали. Якщо б в Україні була встановлена жорстка диктатура, признана ООН. Бачите як? Тобто у нас ООН повинна вирішувати долю українців. Пані Олена, українці зараз фізично гинуть на фронті, фізично гинуть в лікарнях, в яких відсутнє відповідний рівень. Фізично гинуть від грипу. Від грипу люди гинуть. Від ускладнень, які грип собою приносить. А в інших країнах нормальних, щоб хтось помер від того, що він захворів грипом, ну я такого не чув. Старенькі люди гинуть від голоду, якщо ви цього не знаєте. Люди голодають, в них немає грошей, щоб їсти. Швидка не може приїхати, тому що в нас немає інфраструктури. Із-за того, що швидка запізнюється, із-за того, що у нас немає інфраструктури, дуже багато людей гине. Зараз відбувається самий справжній геноцид. Геносайд. Масове вбивство українців, якщо хтось цього не розуміє. І чомусь ООН його зупиняти, як ми бачимо, не збирається. ООН вважає, що Україна є демократичною країною з елементами корупції, за вашими словами. Тому я думаю, що це справа не ООН, а це справа людей, яких знищують. Якщо людей знищують, і люди не хочуть бути знищеними, вони дивляться в сторону ООН, якщо вони адекватні люди, півроку, може рік, ну може два максимум. І якщо ООН їх не захищає і не оголошує особливий статус, да, що йде вопіюще нарушення прав чоловіка, як ви пишете. А ви що думаєте, воно не вопіюще? Як це так, людина виходить абсолютно на мирний протест, людину беруть, через два тижні вдягають мішка на голову, поліцейські українські, і віддають в руки цих відвідувачів спортивного клубу, які везуть їх вже заготовлене місце в ліс.
де вони вивезли більше, ніж 130 людей. Кажуть, що більше, але це перевірені факти. Це у вас не вопіюще нарушення прав? Пані Олена, за ваші блоги до вас приїжджають греческа поліція. За ваші блоги. І ця греческа поліція каже, ну, треба проїхати, відповісти на деякі запитання. Ви законослухняна людина, така ж як я. Коли до мене підійшли троє в бронежилетах з автоматами, я побачив в них погони, форму, я підчинився їх наказам. Я не вчиняв спротиву, нічого не робив. Я законослухняна людина, я звик до того, що закон однаковий для усіх. І до вас приходить греческа поліція, вічливо вас забирають з дому, сажають в машину, а в машині вони починають вас бити. Пані Олена, давайте, бо у нас проблеми з уявленням. У українців якесь бурхливе уявлення щодо речей, які взагалі з реальністю нічого загального не мають. Абсолютно бурхливе уявлення. А от відносно речей, які реальні і в реалі відбуваються, у багатьох українців чогось ступор якийсь. Вони, ну, не відчувають це, не розуміють. Давайте тепер я ваше уявлення письменниці, розумної людини, трошки розворушу. Тепер ці греческі поліцейські. Вони вас садять в Volkswagen бус. При цьому вони заламують вам назад руки, сковують їх кайданами, на голову вдягають поліетиленовий чорний мішок. Вас кидають, вибачаюсь, пузом і обличчям на підлогу, брудну запльовану, да? На підлогу. На вас сідає двоє людей. Один на плечі, другий на ноги. Вони дістають ножа, пані Олена, ви вдягнуті в джинси. Давайте, давайте, починайте, починайте уявляти це. Уявляти. А ви в країні, приїхали з Греції, ви в країні знаходитесь другий місяць. Ви цивілізована людина, цивілізованого світу, законослухняна, абсолютно мирна, абсолютно. Коли ви бачите, що хтось навіть обзиває поліцейських, ви їх захищаєте, кажете, не треба цього робити, вони такі ж громадяни, як і ви. Їм роблять просто і ставлять такі умови, в них ті ж самі проблеми і все таке. І от двоє людей, пані Олена, давайте, уявлення наше бурхливе, да? У нас тут ООН, що українцям заважає, все таке інше, да? На вас сідають ці люди, а ви вдягнути, ну, у вас якісь джинси чи піжамні штани, наприклад, да? Ну, щоб ви в юбці, да, там, ноги вам не задирали, не хочу таки малювати. Уявлення включаємо. І от беруть вони ножа. І у вас на дупі ваші джинси розрізають. Розрізають ваші джинси, пані Олена, і розрізають ваші труси. Ви при цьому виходите з шоку і починаєте цим людям казати, я ж нікому не бажаю якогось зла. Я же вам намагаюсь допомогти, щоб вам жилося краще. Коли ви це кажете, ви отримуєте, пані Олена, удар ногою в обличчя, і вам кажуть, ти будеш говорити лише тоді, коли ми тобі скажемо говорити. Ви уявили собі? Себе уявляйте, не Ташбаєва, не якісь там статистичних українців, пані Олена. Себе уявляйте на цьому місці, будь ласка. І це продовжується от такому. Те, що я вам почав розказувати, це продовжується 5 годин всю ніч. І потім вони випадково знаходять, що у вас є греческий паспорт. І тоді вони перший раз залишають вас без уваги, що на вас ніхто не сидить на полу. І комусь дзвонять. І виводять вас з цього бусу. Садять вас на піньочок. Уявляйте собі, уявляйте собі. Ви вже побита, пані Олена, у вас запушили очі, ви наполовину вже нічого не... І ви, з життям ви розпрощались. Бо вам сказали, зараз будеш дзвонити і казати, що ти 2 тижні десь переховуєшся. Це кажуть перед тим, як тебе вже завалити, пані Олена. Бо сидіти
ну, знаєте, в уютному якоїсь кімнаті на дивані, да, і розсусолювати, як треба українцям, що робити, що там не так, це одне. А сидіти на цьому пеньку в Бориспільському лісі закованими руками, розпухшими, які ви вже не відчуваєте декілька часів, з попеченими ногами, побитим, душили вас декілька разів до запаморочення, і рядом озеро плещеться, і вам спеціально підняли мішочок, щоб ви побачили, де закінчиться ваше життя. І ви вже приготували, що це вже все. І ви навіть не встигаєте уявити собі, що це такий глупий кінець. За що? І що ви зробили, щоб так закінчити своє життя? Розумієте? Уявіть себе, давайте, включайте уявлення. І потім вам кажуть: добре, ми з тебе сьогодні гонгадзе робити не будемо. Так уже бить. Бо вони вже отримали наказ відпустити. Ми зараз знімемо з тебе наручники. Ти продовжуй сидіти, поки ти не почуєш, що мотора вже машини не чутно. Тоді ти можеш йти. А ти сидиш і ще не розумієш, що це вже, ну, не вже надія є. І коли вони це роблять, ти відчуваєш, тобі знімають наручники, да, начебто від тебе йдуть. Один з них повертається до вас, пані Олена, один з них повертається, а ви сидите на цьому піньку і не вірите, що ви ще живі. Всі мішком на голові. Один з них повертається і з цього маху б'є по вашій голові, по обличчю, ногою, як по футбольному м'ячу. Начебто, як воротар вибиває м'яч. Уявіть собі. Ви падаєте на спину і на 2-3 секунди у вас, ну, повністю втрачаєте свідомість. Коли ви приходите в себе, ви лежите на землі, все ще з цим скривавленим повністю мішком, і вже нікого нема, вже всі поїхали. Ви знімаєте цього мішка, розглядаєте навколо себе, пані Олена, пробуєте кудись вийти, і ви виходите до того магазинчику, гастрономчику, який на Бориспільській трасі, біля населеного пункту під назвою «Щастя». І ви відчуваєте справжнє щастя в цей момент. З розрізаними джинсами, закривавленою одежею, обличчя таке, що впізнати не можна. Ви відчуваєте щастя. І ви йдете на зупинку, і люди від вас всі стороняться. Вони думають, що ви, пані Олена, алкоголічка. Бо ви брудна, скривавлена, запухша. Люди думають, що ви алкоголік. І вони бояться відповісти на ваші питання. А ви, шамкуючи розбитим ротом, намагаєтеся спитати, в яку сторону Бориспіль, де є ваш чоловік або бойфренд, до якого ви пробуєте дістатися, до першої рідної людини в цей момент. Пані Олена, уявили собі? Уявляйте. Ви ж письменниця, у вас же уява. І тепер ви мені скажіть, чи вважаєте ви по факту, мене не цікавлять папери ООН. Цей будинок великий стоїть там в Манхеттені. Я біля нього проїжджав, я не знаю, може 200 разів. І він ніяк на моє життя, і я думаю, життя українців, ну аж ніяк не впливає. Розумієте? І от скажіть мені по факту, по тому, що я вам зараз розказав. Я вам повинен розказати, що на другий день після цього побити ви вже обличчя помив вам, да, ваш чоловік допоміг вам. Ви лежите, побита вся, встати не можете. І включено це телебачення, і на телебаченні пан Наливаченко, шеф СБУ, розказує, як вас депортували в Росії. А ви в Борисполі лежите, і це бачите, і чуєте. І що ви тепер відчуваєте? Яку паніку і хвилю жаху ви відчуваєте знову, да? Воно все це повертається. Ви розумієте, що це не кінець, що це може тільки початок. Що зараз прийдуть, виб'ють двері і депортують. Бо пан же заявив, що вже все, депортували в Росію, а він тут. Уявляєте? А що, якщо він посольство, якщо ви поїдете в посольство Греції і скажете, ніхто мене не депортував, я тут.
То що, як ви думаєте, доїдете ви до того посольства чи ні? Уявляйте, уявляйте, включайте уяву. Тому, пані Олена, і ми, мій випадок не виключний. Я не кажу, що я якийсь там супергерой чи щось таке. А сотні людей, в них немає американського або греческого паспорту. І сотні цих людей, їх закопують в землю, якщо ви не знаєте. Після Майдану вже. І ви цю країну вважаєте, я не знаю якою, я розумію, що ви розумієте, що ця країна fucked up. Але розказувати, як робити правильно, мені не треба. Знаєте чому? Тому що законослухняно, я залишаюсь законослухняним, в мене доступ навіть сьогодні є на об'єкти стратегічні, в мене є зброя, можу мати, в мене це право ніхто не забирав. І все таке інше. Я продовжую бути законослухняним. Але розказувати мені, як треба очікувати, що там ООН щось вирішить, для того, щоб щось зробити в Україні, змінити, щоб, мені особисто не треба. Я думаю, що я слухати це просто не буду. Зараз я знайду, де тут нормально зупинитися. І відповім на ваші інші запитання, пані Олена. Ну, ви уявили, да? Я таку паузу зробив, щоб у вас, ну, уявлення було, да? Це робили не якісь бандити. Ви можете сказати, що це були якісь бандити, якісь уголовники, да, оці ваші міщанські ці оцінки. Ні, це робили люди при владі, спонсоровані владою, за наказом влади. Це така влада в Україні. Добре? Добре, так, і давайте по вашим питанням. Перше, Рустам сказав, що серед делегатів, прежде всього, хочуть видіти Яриша і Тягнібока. Ні, я так не сказав, і прежде всього, нікого я там видіти не збираюся, для мене всі однакові, пані Олена. Якщо ви це не розумієте, може десь щось ви там побачили, почули, це не так. Я сказав, що я хотів би, щоб ці люди там були присутні. Але це їхня особиста справа, і ці люди нічим не краще і не гірше будь-якого рядового члена правого сектору або державної ініціативи Яриша, да, цього ударної цієї армії, чи що це таке, і, або свободи. Ну, вибачте, я американець, якщо хтось забув те, що я розмовляю українською мовою і можу стояти в черзі за водою в колонці, да, Борисполі, це не означає, що я не американець. Я нічого не бачу, вибачте, я на ти називаю сенатора Маккейна, а він мене називає на ти. І ми з ним абсолютно однакові, як останній бомж Фініксу. Ми всі тут однакові. Ми в суспільстві, де коли ти отримуєш громадянство американське, ти повинен відмовитися від титулів. Якщо ти навіть князь, або граф, або барон, ти від цього відмовляєшся, приймаючи американське громадянство. Це є країна однакових людей і однакових можливостей. А люди вже розділяються на тих, хто перемагає, і тих, хто програє, да, в цьому процесі досягнення індивідуального щастя. Так що, щоб я хотів бачити Ярша і Тягнібока, це перебільшення. Я думаю, що він знає та репутація цих діятелів серед українського народу. Ну, український народ може різну репутацію мати, це не означає. Я догадуюсь, чому Ташбаєв хоче їх видіти на Конгресі, але хотілося б це услышати від нього самого. Я хотів би, щоб ці люди чули про Конгрес, зрозуміли, що таке Конгрес, ось що я хочу, і зробили своє рішення, приймати участь чи ні. А приймати участь чи ні, це вже буде дія, на яку буде звертати увагу українська нація, український народ. Я впевнений, що ці люди приймати участь
конгресі не збираються, що є результатом, да? Кажуть, негативний результат, да? Теж результат. І цим ці люди демонструють, що одне казати слова або стріляти у сторону загарбника зовнішнього, коли на тебе на це є дозвіл, да? Панська грамота тебе на це є. А зовсім друге, боротися проти першого союзника цього загарбника, яким є корупція, корупційні оборудки, корупційні люди, які це все створюють, і відправляють українців на смерть, а саме при цьому набивають свої кишені. Це зовсім друга мужність. І лісник Олег Мущіль колись правильно про це сказав, я повністю поділяю думку, що це одна мужність на фронті стріляти, і зовсім друга мужність на внутрішньому фронті позбавитися негідників. Люди, які дивилися смерті в обличчя під час Другої світової війни, генерали, полковники, поверталися в Кремль, і в них трусилися ноги, і вони майже стялися в свої галіфе, коли вони бачили Берію, коли вони бачили Сталін. Розумієте? Так що мужність, вона різна буває. Другий пункт. Перший конгрес в этом году, второй осенью следующего года, третий через два года. Кому нужно правительство в изгнании на протяжении нескольких лет? Чем оно будет заниматься и кто будет его финансировать? Давайте, пані Олена, я вам поясню, кому це треба. Це уряд в вигнанні, як ви його назвали, а конгрес це не є урядом, хоча це є government, це є засіб управління держави або впливу на життя українців, так, я з цим погоджуюсь. Це такий уряд, така організація потрібна насамперед українцям. Чому вона потрібна українцям? Вона потрібна українцям, тому що немає справедливості. Справедливість відсутня. І ні ООН, ні браві американські морські піхотинці, ні якась там блакитні шоломи, чи ще хтось, цю справедливість, як показує вже 4 роки цієї несправедливості, встановити не здібні. Цього не відбувається. Українцям немає справедливості. Українця, держслужбовець, який має повноваження, корочку, посаду та кругову поруку таких же негідників, як він сам, будь-якого українця ця людина може образити, принизити, знищити матеріальний стан такої родини або такої людини і навіть фізично знищити. Якщо ви, пані Олена, цього не розумієте, на своєму прикладі я намагався зробити, щоб ви це зрозуміли. Це де-факто. По факту цієї справедливості немає. Тому українцям треба те, що ви називаєте урядом за кордоном, якого є ресурси, який може зібрати ресурси, бо українці за кордоном – це дуже заможні люди, хто цього не розуміє, і який може вплинути на цей баланс в позитивному сенсі. Тобто встановлювати справедливість. Чи легітимна вона згідно документів ООН, я не впевнений в цьому, що цілком легітимна. Чи українця цікавить легітимність ООН, коли його знищують? Я думаю, що українці це вже не цікавить. Вже українцю наобіцяли, наговорили і надавали порад по тому, як самому себе вилікувати і встати з цього ліжка людині, яка при смерті вже лежить. Замість того, щоб її лікувати або подати склянку води, їй розказують, як треба було вести здоровий образ життя. Я думаю, українці вже мають достатньо цих порад і всього цього. Я думаю, що українці підтримають. І саме їм треба такий уряд за кордоном, який буде про них піклуватися. Хоча б про справедливість. Хоча б може покарати катів і вбивць. Бо катів і вбивць, так званий уряд України, суперлегітимний і все таке інше, карати не збирається, бо він складається з них. Він з них складається, тому карати їх не збирається.
4 роки непокарано жодного вбивцю Майдану. Пані Олена, я перепрошую, в Сполучених Штатах Америки ми до такого не звикли. І тому я вчу українців, що не треба чекати, коли Ебрагам Лінкольн з Вашингтону прийде і щось тобі тут на території Аризони допоможе. Для цього є Семюел Кольт. Зрозуміло, да? І розказуйте мені, що цивілізоване є, що є нецивілізоване. Спочатку вивчіть історію створення і ставлення цивілізованих країн. Хоча б таких, як Сполучені Штати Америки. Хто буде його фінансувати? Все це фінансується людьми. Я віддаю гроші. Вчора прислали $1000 на PayPal людина з Нью-Йорку. Я сам в шоці. Не знаю людину, ніколи не бачив, ніколи не розмовляв. Дякую вам, велике дякую. З штату Нью-Йорк, не з міста Нью-Йорк, штату Нью-Йорк, хтось прислав $1000 на Конгрес. От так от. А хтось $2 присилає, а хтось $100. А хтось пише мені меседж. А хтось пише мені такий меседж. Які люди різні, пані Олена. Юрій Кремень пише мені. І ми до цієї теми за БМВ і все інше повернемося ще. Бо навіть ви щось спитали з цього приводу. Навіть вас ця радянщина ще там в Грецію ви з собою її привезли. Це моя така думка. Може я не правий, може ви можете право маєте на мене ображатися, але це моя думка. І от що мені пише Юрій Кремень. Невчасно ви похизувалися купівлею БМВ. Хотів кинути на карту $100 для доброї справи. Тепер передумав. Часто ви звинувачуєте інших в критиці вас, але самі нападаєте і нещадно критикуєте незнайомих людей, робите з мухи слона з таким способом. Великої підтримки не чекайте. Ось що написала мені людина. Ну, я йому тут трошки навіть матерними словами пояснив, що вказувати мені з моєю зарплатою і моїм рівнем життя в сучасній країні, да, в сучасному суспільстві, коли мені що купляти, коли мені щось не купляти, нікому права такого не дано. І якщо це комусь муляє очі, ну, то що я можу зробити? Але давайте повернемося до наших питань. Про фінансування я вам вже пояснив, да? Я думаю, що коли першого вбивцю настигне покарання народу України, я думаю, що з фінансуванням проблем взагалі не буде. Це люди поки що дають кредит довіри. Люди, фінансуючи Конгрес, люди, фінансуючи діяльність закордонних частин Української повстанської армії, вони дають поки що кредит довіри. А коли почнеться дії, тоді вже не треба очікувати, да, що може ці люди щось зроблять. Я думаю, що фінансування вийде зовсім на інший рівень. А я вам, пані Олена, хочу нагадати, що в Україні також є дуже багато людей, які намагаються вести свій бізнес в цій безправному цьому середовищі. І я думаю, що ці люди побачать такі організації, яка бореться діями за справедливість своїх захисників. І ці люди, я думаю, знайдуть якісь ресурси спонсорувати таку організацію. Так, третє питання я вам відповів з приводу ООН, да? І хто заважає людям вийти на вулиці і потребувати низложення корумпірованої власті, як ви кажете. Четвертий пункт. Рустам также хочет провести на Конгрессе что-то вроде Нюрнбергского процесса, на котором будут осуждены преступления власти и отдельные личности. Кто признает легитимность этого процесса? Кто будут судьи? Легитимность этого процесса, я думаю, визнает украинский народ. Бо мы будем называть там просто речи своими именами. Если людина є злочинцем, мы будем ее называть злочинцем. И если он сделал злочин, то він є злочинець. І якщо організація таких людей плодить, прикриває, і державні ресурси використовуються
постійно, десятиріччями, не просто якийсь окремий випадок чи два, десятиріччями, для того, щоб ця злочинність там тільки перебувала і набирала обертів, а потім це закінчується розстрілами мирних людей. Бо в італійської поліції чомусь вони шоломи кладуть на землю і відмовляються розганяти демонстрантів. В інших країнах поліція переходить на сторону народу, бо вимоги народу справедливі. А в Україні злочинна організація під назвою Міністерство внутрішніх справ готова фізично вбивати людей, своїх співгромадян, які спонсорують їх діяльність і платять їм зарплату. Вони готові їх вбивати. Ось до котрого, якого нонсенсу доведено палесі, політика, керівництва і всіх інших, хто курує цю організацію. Це є злочинна організація. Якщо в когось питання з цього приводу, ну я так вважаю, ну в мене, моя думка, Ташбаєва Рустама, вона є суб'єктивна. Я можу образитися, да? Я можу там не вірно щось там розсудити, я можу помилитися навіть, правильно? А от думка Конгресу, це вже не думка Рустама Ташбаєва, це вже думка рендомли, тобто випадково обраних людей. Це ніякі навіть не політичні сили. Це люди, які подивилися, почули, зрозуміли, з'ясували, що так, це саме є шлях. Хоч щось змінити, хоч якась надія, тому що на ООН надії нема, на Оксану, вибачаюсь, Олену Ксантополос надії нема, вона буде сидіти в Греції і лише писати, як треба жити. Но Олена не прийде і порядок не наведе. Правильно? І тому ці українці вирішили. Так, те, що каже Рустам, це знаходить відгук в нашому серці. Ми поїдемо і будемо намагатися змінити цю ситуацію. І рішення Конгресу – це не рішення Рустама, це не рішення Олени, і це навіть не рішення пана Порошенка або пана Ахметова чи Медведчука. Це рішення українського народу. Згідно 5 та 63 статей Конституції України – метод прямого народовладі. Український народ має право скликати Конгрес. Кожен українець має право. Люди питають, а я ж не від організації, а я ж бідна людина, а я ж те, хіба я маю право? Так, ви маєте право. Бо колись був перший континентальний конгрес Сполучених Штатів. Колись тут прості люди зібралися і сказали, ні, ми не будемо більше під цією тиранією сидіти. Ми не будемо другосортним, категорією людей. Так, будь-хто має право. А чим він гірше? Вчителька гірше за якогось, вибачаюсь, товсторилого депутата? Ні. Вона може краще його, розуміється? Краще його знає. Якийсь пан села, який там землю обробляє, чи ще що, він гірше за когось? Ні. І я не роблю більшовизм якийсь, я не роблю там робоче-крестьянських депутатів якийсь. Але на Конгрес має право будь-яка людина, яка потерпає від цього, має право прийняти участь і стати частиною цього процесу. І я вважаю, і не знаю, йдіть спитайте ООН чи якісь політики, що тут не так. В чому тут неправда? В чому тут злий якийсь умисел, чи як це правильно сказати? В чому тут якась постанова? В чому тут якесь пограбування, якась схема корупційна? Ні, це все прозоро і відкрито. Для будь-кого, хто не співчуває руському міру, так званому, да? Агресивній політики керівництва Кремля, хто не є частиною бажання відокремити якісь землі від України, тобто сепаратистів, і хто не є їх союзником, перший союзник сепаратизму та зовнішньої агресії, це є корупція. Це все є вороги інтересів української нації, і людям, які до цих категорій відносяться, заборонено з'являтися на Конгресі. Паша Дальнобой не може з'явитися на Конгресі. Йому ніколи не буде надано реєстраційного номера кандидата. Тому що Паша Дальнобой перекручує факти, бреше і пропагує політику одного з олігархів за ім'ям Петро Порошенко. Тому ця людина, вона напряму пов'язана з корупцією.
і вона не може бути на конгресі. А інші люди, які потерпають від цієї корупції, можуть бути на конгресі. Будь-хто, повторюю, будь-хто, не треба знати Рустама особисто, не треба бути його кумом, не треба Рустаму підластитися чи ще щось. Будь-хто може бути частиною цього процесу, бо цей процес більше за Рустама або будь-кого ще. Це шанс людей змінити ту ситуацію, яка виникла за того, що блогери лише блозять, ООН займається своїми справами, а корупціонери продовжують займатися своїми. І від цього люди потерпають. І це йде не просто приниження гідності, яке хтось може проковтнути, це йде також фізичне знищення української нації і знищення ресурсів країни. Тому що вся молодь, всі більш-менш адекватні люди навіть не хочуть цим займатися і витрачати на це кращі роки свого життя, так як я це зробив. Коли мені було 26 років, я сказав, все, я не буду витрачати тут жодного місяця свого життя. Воно в мене лише одне. Я поїду, я буду починати з нуля, мені буде важко, але я згодний на це для того, щоб жити гідним життям, бо я себе поважаю. І це відбувається сьогодні. З того моменту, в 96-му році, коли я покинув Україну, зараз у нас 2018-й. І все продовжується, нічого не змінилося, і люди тікають, хто куди може. Цю ситуацію треба міняти. Цю ситуацію є шанс, що може змінити перший національний український конгрес. Хто будуть судді? Суддями будуть люди, представники на цьому конгресі, яких конгрес обере в коло суддів. А судити взагалі, вирішувати будуть всі конгресмени, всі до одного. Хто проти того, що це є злочинці або не погоджується з аргументами, він буде голосувати проти. Суддями буде конгрес. Конгресмени, жінки, чоловіки похилого віку, середнього, молодшого, всі ці люди з різним бекграундом, з різним поглядом на життя, вони будуть судити, бо вони мають право судити. Вони мають право судити, а не ООН, чи пан Рустам, чи пані Олена, чи пан Порошенко. Вони мають право це судити, і вони будуть це судити. П'ятий. Далі конспірація. Рустам говорить, що місце проведення конгресу буде скинуто в лічку кожному, хто зареєструвався і отримав статус учасника. І тут же говорить, що лучше виїжджати на конгрес групами, автобусами, поскольку дешевле. Нет ли здесь противоречия? Ні, тут немає протиріччя, тому що люди мають право, як це люди в Одесі, сьогодні буде ЕТР з Одеси, пана Андрія Познякова, того політв'язня, за якого я заступався, да, щоб його, який їхав до зустрічі з Ноздрівською, яку вбили, і його перехопили, і він потрапив до буцигарні, і його там тримали. Людина, яка викриває корупцію в Одеській області. Вони сьогодні ЕТР прямий, вони мене запрошували, і ці люди, вони збираються групою їм плювати на конспірацію, як я розумію. Я просто запропонував. І запропонував людям не афішувати, не розмовляти ні з ким. А ми вже, коли ми побачимо, хто з якої територіальної якби одиниці, то ми будемо пробувати, якщо буде получатися, цих людей між собою сконектувати. Бо люди, в людей нема грошей сісти і поїхати в якусь іншу точку Європи. Ось до чого довели. В 21-му сторіччі, ну я собі це не уявляю. У людей нема грошей, щоб просто переміститися транспортом в іншу точку. Тому це були поради. Але якщо люди одне одного знайшли, то зрозуміло, що вони будуть намагатися поїхати групою для більшої безпеки, для того, щоб дешевше була ця подорож. Тому, пані Олена, тут ніякої немає протиріччя абсолютно. Тому що наші силовики – ідіоти тільки тоді, коли самі хочуть їм бути. Тобто ваші силовики повинні тут щось, ну, заважати цьому процесу? Ну, ви про це кажете, як начебто це нормально. Я вважаю, це ненормально. Чому вони повинні заважати процесу людей, які хочуть подорожувати кудись за кордон і там збиратися на політичний форум? Що це взагалі за маячня? І що це за безпреділи, вибачаюсь? До речі, звертаючись зараз до усіх, хто буде приймати участь, будь ласка, аудіо та відеофіксація будь-яких спроб, якщо вам хтось буде спробувати заважати
подорожувати за межі України. Обов'язково це робіть. Обов'язково. Бо я відчуваю, що і до ООН це дійде. Що будуть сучасниками і делегатами по возвращенні домой. Їм легко можна інкримінувати попытку свержения государственного строя. Ну, я не думаю, що з ними щось буде. Бо, по-перше, ніхто не збирається опубліковувати списки, хто там був. Це перше. По-друге, щоб інкримінувати попытку свержения государственного строя, треба доказати, що ця людина голосувала за питання по сверженню государственного строя. А такі питання на Конгресі навіть не ставляться. Не ставляться питання якогось озброєного перевороту, силової захоплення влади, чи ще чогось. Конгрес ставить виключно питання покарання кримінальних злочинців. Тому що людина, яка когось вбила, або дала наказ вбити, або організувала вбивство, є кримінальним злочинцем. І ці кримінальних злочинців государственний устрой повинен карати, а він їх не карає. Тому народ України має право створити орган, який буде їх карати. Тому що вони повинні бути покарані. Тому що без такого покарання немає народу, немає нації. А є лише отара вівець якась. А я думаю, українці себе вівцями не вважають. І при чому тут повалення державного устрою, я не знаю. Тому що Конгрес насамперед за виконання, хоч і недосконалої, але яка є, Конституції України. Бо буде запропоновано створити паралельну гілку влади, паралельний орган Генеральної прокуратури України, яка є повністю корумпованою, під назвою Конституційно-кримінальна комісія. Тобто комісія, яка буде доглядати за виконанням Конституції України всіх, без виключно, а не лише пересічних громадян. І за дотриманням Кримінального кодексу. Але ми запропонуємо на Конгресі доповнення до Кримінального кодексу. Бо якщо пані Олена не знає, вона чула про таку біду під назвою як рейдерство, да? А закону по сьогодні ніякого нема. Можна сказати, що це була хуліганка, можна сказати, що це було ще щось, а закону про рейдерство немає. Що буде з учасниками і делегатами? Я думаю, що нічого з ними не буде. Сьомий. Стоїть ли так рекламувати собственне Харлі, Девідсон і БМВ? В Україні, навіть при найкращому розкладі, середній українець ще не скоро зможе купити такі дорогі ігрушки. Тим більше, багато можуть вполне обходитися і без них. В Україні всю цю розкош на дорогах люблять якраз ті, хто ворує. Це їх стиль. Разве що ви рекламуєте американський образ житті. Спасибо за відповідь, Рустам. Пані Олена, тут у вас, ну я якусь більшовичку чую, я вибачаюсь. Тут сьогодні ти танцюєш джаз, а завтра родину продаш. Ось що я тут прочитав. Я не рекламую нічого. Я показую, як я живу. Тому що я людина відкрита. І мені ховати нема чого. І що я показую, і ви здогадалися трошки, да? Я показую не американський навіть засіб життя. Я показую, як в країні здорового глузду і відсутності всіх цих проблем, що собі може дозволити простий водій вантажівки. Ось що я показую. Кому це не зрозуміло? Уявіть собі, що ваші водії, таксі, вантажівок, якийсь там, я не знаю, заробляють. Достатньо, щоб мати свої харлеї і щоб купляти своїм нареченим. Ну, на останню модель грошей не вистачає і можливості. Передостанню модель лінії верхньої БМВ. Я це показую, щоб люди розуміли, що цього можна досягти. І дуже швидко. Ось для чого я це показую. Для когось це одразу хизуюсь, бо людям болить, да? Ну я побачив якесь зазрізне радянське чмо, яке мені написало той комент. Для когось це
ну, зашорена якась особа, як пані Олена, вибачаюсь, пані Олена, ви є зашорена особа, яка пропагує ніщету. Ви пропагуєте тут ніщету. Давайте я вам ще раз прочитаю. В Україні, навіть при найлучшому розкладі, середній українець ще не скоро може купити такі дорогі ігрушки. Ну, це не ігрушки, до речі. Це, ну, машина нам треба, щоб їздити там, купляти щось. Я ж на Харлей, ну, не посажу свою жінку і не скажу, їдь за покупками. Бо тут люди купляють, ну, тілешками. Ну, як у вас метро. Ви ж метро були, ви бачили, як люди купляють. Ну, там тільки, може, обрані купляють тілешками, да? А інші ходять там, считають свої копійки і рахують. От. А тут всі тілешками купляють. Тем более, что многие могут вполне обходиться и без них. Як може нормальний? Як може, пані Олена? Що це за мужчина сучасний, 21-го сторіччя, що він може обійтися без Харлея, без 45-го калібру пістолета та без БМВ або Мерседеса? Що це за мужчина, скажіть мені? Що це за мужчинка такий? Я не кажу про дівчат. Дівчата теж полюбляють BMW, я побачив. І Mercedes. Білого кольору, як правило. Що це за люди такі? Ну, то можна і в шалаші жити. Можна воду пити з джерела, да, і митися там в річці, і все таке. Можна обійтися. Що це за совок, пані Олена? Ви обходитесь без машини в Греції? Ви на автобусі тільки їздите? В Україні всю эту розкошь на дорогах люблять как раз тех, хто ворують. Ну, вони не те, що люблять це люблять усі, пані Олена. Усі люди хочуть їздити на новенькі BMW сучасні або на Харлеї. Спитайте, ну, хлопці, спитайте на передовій, в лікарнях, вчителів, я не знаю, працівників там, водіїв вантажівок українських, зупиніть десь, підійдіть там на заправку і спитайте. Вони всі хочуть їздити на BMW, мати Харлеї. Це нормально. Це полюбляють не тільки ті, хто крадуть в Україні. Ті, хто крадуть в Україні, мають цю можливість. А іншим ці можливості відмовлено. Давайте я вам розставлю, ну, правильно ці координати. А ви перекручуєте. А ви кажете зараз, натякаєте на те, що мати ці речі – це негатив. Що мати ці речі – це ознака нечесної людини. А я вам кажу, пані Олена, і всім українцям, що так повинен жити пересічний українець, який працює по 14 годин на добу, як я це роблю. Іноді без вихідних, як я це роблю. І відноситься до своїх обов'язків, як треба. І тоді йому за це повинно бути Харлеї, БМВ, домівки нормальні, да? Одяг. Гаряча вода постійно, да? Ніхто. І опалення, яке ти кажеш. Алекса, я хочу, щоб було 72 градуси по Фаренгейту. І Алекса тобі виставляє. І все. А в Україні можна постукати в батарею і сказати: Кличко, я хочу, я змерз, я хочу загрітися. І нічого не станеться. Чому? Тому що людей вивозять в ліс, вдягають їм мішок на голову, людям, які намагаються це зробити в Україні. І щоб це зробити в Україні, треба відбити, якщо треба, то по ниркам та по печені будь-яке бажання когось возити в ліси, комусь здягати мішки на голову, бити ногами в райвідділках на підлозі, використовувати балончики ці з бутаном, щоб палити людям пальці на ногах, підвергати людей таким тортурам і все інше. Це бажання треба відбити. Люди, які користуються ментовськими повноваженнями і думають, що це все ще роки НКВС не закінчилися, вони продовжуються. Просто зараз лідери другі. Тоді був Сталін, да? А зараз там Порошенко і там Кононенко позвонить з адміністрації президента в СБУ, скаже, що треба зробити, а ті вже цим своїм шестіркам поліції дзвонять. Оце треба зруйнувати. Бо вони це роблять, знаєте чому? Бо в них є спокуса це зробити. Коли у людини є спокуса щось зробити нехороше, він може це зробити. А потім він вже дивиться. Коли він піддався спокусі
і отримав 25 років каторги, то вже він спокушатися не буде. Та інші подивляться і скажуть, та ні-ні-ні, 25 років кайлом махать, поки не здохнеш, ну його в баню. А коли вони спокусилися і в них вийшло, і їм за це нема нічого, то вони будуть далі це робити. А потім більше, а потім ще цинічніше. І цей процес вийшов з-під контролю вже дуже-дуже давно. І всі ці посмішки, рукопотискання і політичні форуми, коли вони приїжджають в Вашингтон, і пані Олена, ви, може, тут не були, а я тут був. Я бачив, на яких полусогнутих ногах, з якими підлабузницькими посмішками вони до всіх американських політиків тут підходять. Це треба бачити, це перетворення образу. Я його бачив, гидота ця. А потім вони повертаються назад, і вони вже пани, і вони вже людей можуть бити, вбивати, щось забирати у людей. Те, що людина чесною працею заробила, забирають просто так. І піди щось зроби. І ось цим треба закінчити. І щоб критикувати мою особисту діяльність та взагалі потрібен цей конгрес чи ні, на це треба мати моральне право. І такого морального права, я вважаю, ви, пані Олена, не маєте. Тому що вашими блогами ви українців не визволили і не захистили. Хоча ви робите велику роботу, да, для того, щоб там свідомість людей і все. Але, судячи по тому, що ви тут про БМВ і Харлі написали, і взагалі, що ви навіть про це згадали, у вас ще своїх власних радянських тараканів там ще вистачає. Вам треба там ще спочатку почистити, а потім вже нести, я думаю, свої думки до інших. Я не хочу вам вказувати, що вам робити. Це порада, бо мені радять багато чого. Давайте я вам дам пораду. Що вам треба позбавитися радянського насліддя у вигляді російської мови, а ви кажете, в нашій країні. В якій вашій країні? Росії чи України? Якщо це Україна, то можна зробити над собою зусилля. Я його зробив. Півтора року. І етериці я використовував. Бо мені нема з ким тут балакати. Тут всі американці. З ким я тут українською буду балакати? Півтора року я розмовляю так, як я розмовляю зараз. Да, є помилки, є русізми, але я це зробив. І ви, пані Олена, якщо ви так переймаєтеся долею вашої країни, як ви кажете, України, я думаю, теж можете це зробити. Бо треба розділяти, чи ви Україну, чи ви за Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Коли я чую людину, яка розмовляє російською, я тільки можу пробачити мешканцям Криму, Донбасу, їм я можу пробачити. Їм і справді не було де навіть це взяти. І все одно багато з них намагається перейти. А вам, пані Олена, ви кажете «наша країна». Ну ви ж не кажете «наша країна». Коли ви кажете «наша країна», я розумію, про яку країну ви кажете. А коли ви кажете «наша страна», то в мене питання, яка страна? Росія? Чи Українська Радянська Соціалістична Республіка? Бачите, все дуже просто. З себе треба починати. Починаючи з себе, можна вчити інших. Тоді ти отримуєш моральне право. Починаючи з себе, тоді я отримав право щось казати про українську мову та культуру, а не російську мову. Бо це цинізм. Вдаривши по книжкам та по архівам, та вивчаючи історію ОУН і УПА, я отримав моральне право щось казати з цього приводу. Ризикуючи своїм власним життям і пролявши свою кров, якщо це хтось не розуміє, пролявши свою кров в тому чортовому Volkswagen бусу, да, і на землі Бориспільських лісів, я маю моральне право тепер казати щось про боротьбу. Про боротьбу проти корупції, про боротьбу проти головного союзника Путіна, українську корупцію. Я маю право. Бо я боровся, я не здався. І я не здаюсь, я продовжую боротися. Хоча в мене є Харлей і БМВ. Ну, БМВ в мене нема, до речі. Дорогенька, я вибачаю, що я взяв твою машину. Я сподіваюся, що ти мені дозволяєш. От і все. Всі відповіді на ваші запитання. Добре. Мені писав ще одна людина. Люди питають з приводу
висування на кандидата на президентську посаду, тобто єдиного народного кандидата в президенти України, люди питають, чи це обов'язково повинна бути організація якась висувати і все таке інше. Не обов'язково. Ви можете бути самовисуванцем, але мати коротеньку доповідь свого бачення, що саме ви збираєтесь і в яку чергу робити при отриманні такої посади, це треба мати. Мати свою маленьку політичну платформу, де ви у людей з цього докладу, який ви підготуєте, буде про вас перше враження. А потім вже під час праймеріс, під час дебатів між різними кандидатами, люди вже будуть дивитися на вашу адекватність, на ваш розумовий розвиток, да, і все таке інше. Тому, хто хоче самовисуватися, будь ласка. І не думайте, що це обов'язково, повинна бути якась знаменитість обов'язково, да? Ну хоча б співак якийсь, да? Якщо не дуже досвідчений політик з дуже високим рівнем освіти, а їх вся освіта це щось красти. В цьому вони доктората і професората, да? Ну не професорський нема таке, ну ви зрозуміли, що я маю на увазі, да? Вони вищих там Оскарів цим добилися, да? О. Висуватися може хто завгодно. А люди на конгресі вже розберуться. Там все буде видно. Там нема ніякої фальші. Все відкрите і все як треба. Такі от справи. Так, хто хоче мені задати зараз якесь питання, будь ласка, будь-яке. Так, щось мені трошки починається вже жарко, хоча це дуже ранній ранок. Якщо в кого є якісь питання, то я можу на них відповісти. А ви, пані Олена, згадуєте початок цього відео постійно, те, що я вам розказував, уявляєте себе на цьому місці, і тоді ви будете поменше лячкати язиком, не ображайтесь, про ООН, легітимності і прочу всю маячню. Маячню. Тому що людей треба визволяти або допомогти їм себе визволити, а не лячкати язиком і розказувати про інституції демократичні, які були встановлені в Західній Європі на американських та британських багнетах, якщо хтось це забув. Грецію вашу було звільнено американськими та британськими багнетами, якщо ви це не знаєте. І встановлена справедливість була саме силою і кров'ю і пожертвами багатьох людей. А сьогодні ми всі, да, розмовляємо про демократію і що вона нам дала. В Україні демократії нема. Туди вона ще не прийшла. Багнети нічі, туди ще це не принесли. І дай Бог, що це були не російські багнети. А щоб це були не російські, це повинні зробити самі українці. Прямий ефір постійно питають. Я не знаю, якщо люди захочуть щось там стрімити, вони будуть стрімити з Конгресу. Антін Мухтарський, я точно ще не знаю, чи буде він, чи ні. Я так його не дуже офіційно запросив, але до нього буде офіційне запрошення. Я сподіваюся, що буде. Дуже хотілося б людину таку, я дуже поважаю його принципову позицію. Теж російськомовний українець, хто не знає. Зрозумів, що таке гідно поводити себе і поважати себе, а що таке ні. І коли він був в Одесі на якомусь там цьому, цих заробітках, як там у вас, корпоратив називається, і вийшла якась панянка і почала йому там, ви тут этой мовой не розговарюєте у нас в Одесі. І він зрозумів, до кого, до якої нації він належить саме. Шкода, що у вас з Оленою не вийшла комунікація, сподівалась на плідну співпрацю. Про що ви кажете? А це що, не комунікація? У мене інтонація, може, не дуже дружня, не завжди, але вибачте, я людина, я ж не машина.
А при чому тут? Я що, пані Олену не поважаю, чи не згодний з нею співпрацювати, чи комунікувати. Але про яку співпрацю йде, ну, мова? Про блогерство? Ну, то вона там щось бложить. Мені там повчають, як бути успішним блогером. Як мені вдягатися, як мені себе поводити. Бо ти не будеш таким популярним, мені кажуть. Вони навіть не розуміють, що мені на цю популярність начхати абсолютно. Мене вона взагалі не цікавить. Завжди знайдеться хтось, хто під час прямого теру повинен позвонити на месенджер. Коли буде тер з Одеси? В 19.00. Скільки у вас зараз годин, до речі? Чи дайте я подивлюся. У мене є world clock. Де тут в мене є годинник, який мені все покаже, бо мені щось ліньки вираховувати зараз. Так, Фінікс, Нью-Йорк, Київ, Київ 5:27, пів на шосту. Через півтори години одесити будуть виходити. В неї велика аудиторія. Ну і що тепер? Ви розумієте, що оцей ваш... Я не знаю, як це назвати. Меркантильність це називається. В неї велика аудиторія. Так що мені? Розчахнутися, стати раком чи що? Я не знаю. Ну, велика в неї аудиторія. Ну, добре. Ну, далі що? То що, я повинен комусь, я вибачаю, сраку заглядати. О, мені сказали слово срака не казати, бо, да, все. Вибачаюсь. Дупочка. Що, мені в дупочку їй заглянути? За те, що в неї багато людей читає, чи що? Я не розумію щось. Логіки цієї не можу зрозуміти. Дупочка. Це... Те на С. С слово не кажемо більше. Щоб стати популярним блогером. Дуже важливо популярність і кількість лайків. Ще почну селфачки в інстаграмі викладати і взагалі. Ці люди, вони без фонаря, вони навіть не розуміють, про що йдеться мова, да? І чим люди займаються. Вони навіть, до них це не доходить. Ну до них дійде. Я сподіваюся, що до них дійде. Бо казати можна багато, а без жодної акції всі ці слова не варті. Не варті викинутого недоїдженого бургера. Так, питання є чи ні? Бо я поїду тоді це. А що мене тримає? Я і зараз можу поїхати. Так, куди я хотів поїхати, я вже не пам'ятаю. Тут качечка сидить така, дика качечка. Селезінь, да? Чи як правильно називається? Качур. Може. Сидить прямо на паркінг-лоті посередині і навіть не посунеться. І не боїться, знає, що я не роздавлю. Хто буде в етері з Одеси буде Позняков. Це хлопець, якого заарештували, коли він їхав з Ноздрівською зустрічатися. І він займається викриттям корупції, я так розумію, пов'язано з мером Одеси чи з прокурором там цим Одеси. Там одне одного варті. Одне одного варті. Саакашвілі, Саакварелидзе, не знаю. Не подавали заявки люди. Саакашвілі, ми запросили трьох людей, фактично. Ну, чотирьох. Тільки Мухтарського треба якби більш офіційно. Ми запросили трьох людей. Це Хмара, Лук'яненко і Саакашвілі. Саакашвілі промовчав, Хмара щось казав про казахів, і що це не українське, бо воно не на території України. Але в колу Лук'яненко ввічливо вибачився і сказав, що він не може, бо в нього проблеми з здоров'ям. Все. Більш нікого не запрошували і вирішили більш нікого не запрошувати. Ну а що, в дупочку треба заглянути? За що? Чому? Чим хто там краще інше? Свідки нас цікавлять, да. І Антін Мухтарський – це свідок злочинів системних можновладців, і тому нас цікавить, щоб Антін Мухтарський потрапив. Ну, щаслива людина, да? Зранку собі льодяної кави і дорогу переходить, і посміхається, і таке щасливе. От люди живуть. Так, як це мені туди потрапити? Якось вони незручно тут трошки зробили.
Dutch Brothers Coffee. Мухарська, я що, знов Мухтарський сказав? Я вибачаюсь, це просто якийсь капець. У мене з Степаном Хмаровим теж, я постійно його чогось Петром. Луценко, Семенченко, Парасюк, побачимо. До речі, да, Луценко треба запросити, бо хоча він систему не так і не пам'ятає, бо його... Бо є тільки дві людини, які залишилися в живих, ну, у результаті системних знищень людей, фізичного знищення. Це Ігор Луценко і я. Але, знову маленьке але, Ігоря Луценка викрили вже з лікарні. І Ігор Луценко майже неможливо доказати, що це пов'язано з державними органами влади. Тому що це були невідомі люди в масках і все таке інше. І в лікарні. Зрозуміло? Так. А де тут передня камера? Я щось не поняв. Я хочу побачити, де, скільки до бордюру залишилось. Ладно. Я тут ще не розібрався з цим айфоном на 4 колесах. От. І, а я, мене викрали, ну, вже їм не було куди діватися, і вони... повністю засвітилися, вони викрадали мене в формі, в бронежилетах, з автоматами, да, звання там, обличчя. Використовували державні автівки для цього і все таке інше. Мохарський за кордоном, да. Він за кордоном, він в Європі і може буде таке щастя, що він буде на цьому конгресі. Рустам, скажіть, будь ласка, як будуть покарані законом в маленьких містечках судді і прокурори і всі, хто з ними себе вважають владою імущі? Пан Олександр Ляшенко, як вони можуть бути покарані? Їм треба зробити для цього спочатку злочин. Якщо вони роблять постійно злочини, значить ці злочини ви повинні за цим спостерігати, бо ви їх спонсоруєте, ви платите їм зарплату, якщо ви не знаєте. Я вам наголошую про це. І ви повинні фіксувати всі порушення, всі злочини. Якщо це просто порушення, ми карати, якби, бо ми займаємося кримінальними злочинцями насамперед. Якщо ви хочете, щоб взагалі там узагальнювати, щоб справедливість була по всій країні і все таке інше, то для цього треба, щоб такі люди, як я, команда людей, моїх однодумців, адекватних людей, сучасних людей, прийшла до влади в Україні і зробила з України копію Сполучених Штатів Америки, але вдягнуту вишиванку. Чому? Тому що самі заможні українці, яких я бачив по світу, мешкають ні в Німеччині, ні в Франції, ні в Італії, ні в Канаді, ні в Австралії, а саме в Сполучених Штатах. Саме в Сполучених Штатах таланти українців розкриваються так, що іграшки такі, да, як там ці... Карлєї, БМВ і все таке інше, на це просто навіть не звертаєш уваги. Це, ну, є в кожного українця, фактично, хто, ну, мешкає, ну, хоча б 8 років в цій країні. О. Тому саме таку систему треба запровадити і нічого не придумувати, і не робити експериментів над людьми. І при цьому зберегти культурної особистості, тобто, як я це називаю, вдягнути вишиванку. Так зроблено, наприклад, в Японії. Да? Там американська система економічна. При цьому вони пам'ятають, хто вони. В них культура, в них, да, там, в зуті не походиш в приміщенні. І самураї, і всі ці діла. Так, які питання ще є? Бо кава кличе. Ви бачите, я вже починаю в ту сторону, мене вже, ну, фізично починає тягнути. Так, питань більш не бачу. Так, давайте я зараз сам подумаю, що ще треба сказати. А, почалася розсилка вже делегатам Конгресу, де саме буде відбуватися Конгрес. Поздравляю тих, хто отримав. Ті, хто не отримали, будь ласка, почекайте ще пару днів. Якщо ви не отримали, можете писати мені в лічку на обох аккаунтах в Фейсбуці. І тоді напряму я вам буду давати цю інформацію, щоб ми нікого не пропустили, щоб ніхто у нас не загубився. От, якщо ви хочете про себе нагадати по імейлу, що я теж рекомендую, будь ласка, не починайте нового листа. Ви повинні
відповісти на саме того листа, в якому ви отримали свій реєстраційний номер делегата. Будь ласка, не починайте нового листа. Люди, коли починають робити по 5 нових листів, потім чорт ногу зламає, не розберешся і все. Це культура комунікації. Не починайте нових листів. Відповідайте, тобто робите лист, відповідаючи на те, на ту конверсацію, на ту розмову, яка вже відбувалася до цього. Тоді можна, відповідаючи вже вам, підняти і побачити там абсолютно все. І ваш номер реєстраційний, і яка була заявка ваша перша саме, ваш самий перший лист, да? І все таке інше. Бо коли ви починаєте писати, а коли, а що, а як, і по 10 листів робите, то потім це все просто, я там половину деякі сказав, що просто витирали, тому що ну вже все, вже такий бардак, це просто люди не вміють комунікувати, правильно? Якщо за 2 дні ви не знаєте ще, де буде проходити конгрес, в яку країну, в яке місто треба їхати, то будь ласка, вам треба відкрити свою поштову скриньку на своєму девайсі і відповіддю у вигляді відповіді на меседж, де вас поздравляли з присвоєнням номеру реєстраційного делегата, відповіддю, причому відповісти всім, бо там ще секретаріат є, натиснути і відкриється нове віконце, да, де можна набрати текст. Оце буде ваша відповідь. Там ви пишете, я не отримав, будь ласка, куди їхати, будь ласка, дайте інформацію. І нам буде дуже легко вам одразу відповісти, ви отримаєте одразу, ну не одразу, але швидко отримаєте інформацію, щоб ви могли планувати вже свою подорож. Зараз там місцеві активісти з'ясовують ціни. Ціни досить знайшли недорогі, щоб ночувати і все таке інше. Є різні навіть як гуртожитки і хостелиці, і все це, що завгодно. Тобто, я думаю, ну, людей багато, треба всіх розмістити, але, повторюю, це все децентралізовано робиться, ніхто у вас розміщувати не буде. Який там готелі прям там знаходяться, ми з ними, з адміністраціями зв'яжемося вже за пару днів до початку конгресу, і тоді ми можемо ще дати якісь поради, але вони, як правило, трошки дорожчі, ніж де можна знайти десь подешевше. Але місцеві активісти зараз цією роботою займаються. Так, що там у вас відбувається? Сергій Акімов, прошу відповісти на запитання. В чому запитання? Давайте зачекайте я зараз. Бо ви ж написали тут, я не знаю, скільки і чого. Сергій, не в курсі. Що ви тут розсуждаєте, я ж не знаю. Сергій Акімов. Добрый день, спасибо за приглашение на конгресс. Вы не против того, что я сейчас спустил ваш эфир на свой канал? Надо, чтобы больше людей это видели и слышали. Нет, не против. А в чем проблема? Что вы тут обговорюете так? Ну, купа людей зараз поділилася цим етером. 300 людей нас дивиться. Продивиться нас 15 тисяч людей, я думаю, а то й більше. Може й 20. В чому проблема? Так, відповідь на попереднє запитання не отримав. Олексій Староверов. Прошу відповісти, якщо кандидатів на посаду президента України на конгресі не буде, а буде вкрай мало, чи відбудеться в такому разі праймериз? Ні, не відбудеться. Якщо буде у нас лише, наприклад, 2 кандидати, то не буде у нас ніяких праймериз. Нам треба, щоб було мінімум 4 кандидати. Якщо у нас буде хоча б 4, тоді ми можемо цим займатися. Якщо не буде 4, то це ну, дещо замало. Ідеально було б від 4 до 8. Так, які ще запитання, бо тут всім паном Сергієм Матлімовим. Моє запитання трошки нижче, будь ласка, дайте відповідь. Ви маєте на увазі трошки вище.
Де це запитання? Так. Судді, прокурори. Булатов. А не приберуть Мухарського раніше Конгресу. Скільки вже є конгресменів? Вам точно цифру назвати? Зараз назову. Багато. Що за питання? Одеса – це болото, гниле болото, маю практику. Ну, так це не означає, що там нема адекватних людей, або людей, які борються з чимось, ще щось. Про що ви таке розказуєте мені? Я там болото не побачив, коли я там був декілька разів. Я побачив там справжніх патріотів. Да, вони оточені екстремально корумпованим середовищем, який є Одеса, да. Але, ну, що це означає? Болото. А ви де мешкаєте? В Голлівуді? Де ви мешкаєте, я не розумію. Там болото в Одесі, а ви де заходитесь? А у вас все почистили чи що? Нікола Лобок. Дякую за ефір, пане Рустам. Дав меседж про допомогу мені побувати на форумі Zero на масу. Що ви нам маєте на увазі? Яка допомога на форумі вам потрібна? Фінансова? Знайдіть гроші. Вам, ви повинні знайти гроші. Ніхто за вас це не зробить. Знайдіть гроші. Приїдьте. Компенсація деяким людям буде за паспорт. 800 гривень отримаєте назад. Що ще? Декому ще допоможемо там з їжею, там ще чимось. Ну вибачте, ну нема олігархічних бананів, у нас обмежені можливості. Люди гроші надсилають, ну так і вас же буде там на конгресі теж не 10 людей. І навіть не 50. Вас буде багато. Тобто вам, ви повинні зрозуміти, я розумію, що хочеться прийняти участь у конгресі, але 2 місяці було, щоб, ну, підготуватися до цієї події. І це не такі великі гроші. Це ми, ну, я впевнений в тому, що людина з будь-якої точки України за $300 може туди потрапити, 3 дні там бути, і навіть харчуватися, і потрапити назад. $300 вистачить. Ну, вибачте, $300 це що? Це що, $300 000 чи що це таке? Славко Ліпа, ось у вас я бачу, це у вас таке питання. З одного коментаря в дописі Олена Ксантополис, Володимир Големба. І от на Володимир Големба я одразу зупинюсь. Володимир Големба є одним з представників типових обіжених, бо ображеними я їх навіть назвати не можу, обіжених, опущених, яких під час, наприклад, етеру людина щось написала, таке, що воно або принижує когось, да, або принижує навіть мене. І цю людину, як комент, я його не забанив, я лише заблокував його комент. Ця людина починає ображатися і ходить, і вже він це все понаписував, вже по всім групам, по всім гілкам. Давайте пану Володимиру Голембі, обіженому і опущеному, не будемо заважати, займатися чорним піаром Конгресу. Бо чорний піар, він навіть ще більш ефективний, ніж білий піар. Да? Тобто, коли розказують про позитив. Коли розказують про негатив, це ще більше уваги привертає людей. Хай займається. Цих обіжених в мене 80% тих, хто в мене забанені, це були мої дуже там такі, якісь прихильники такі там до сопливих радостей, да? Які потім щось не так я для них зробив. Я повинен був їхнім ідеалом, і ідеал, ну, реальність розійшлася з тим ідеалом, який вони собі там намалювали. І одразу Рустам став ворогом, і одразу
всі ці люди, які критикують, там з Австралії один обіжений, опущений, з цього авіаційного інституту є один обіжений, опущений. Так вони здогадалися вже, той з авіаційного інституту, він обіжений, опущений вже 3 роки. І він знайшов сторінку Конгресу, і вже не знаючи, яку ну, пакость робити, він замість 5 зірочок, там, чи скільки рейтинг, да, він поставив одну і щось там почав писати. А людина ображена на мене особисто. Та й все. Не звертайте увагу, що повинен на них там відповідати, на те, що вони пишуть, чи що. Ви що, знущаєтесь? Паска, да, вже паска для хлопців, вже там котли в Європі я створюю, все таке інше. Господи, сидіть на дивані і будуйте нову країну, сидячи на дивані. Вас же ніхто ж, ну, якби не забороняє це робити. Да, я такий, який як є. Я вас чув, бути самими собою. Ви можете собі щось дозволити? Чого ховатися? Чого у вас на те, що записан джип Мазераті головного завхозу Національної поліції України? І на кого ще 5-поверховий будинок, який він будує на узбережжі Дніпра? А та ж бав нічого не ховає. Да, ось це наречення, я взяв подарунок на весілля. І що людина сказала, вона бідна, ну, потерялася і каже, а що ж я тобі подарую? Я так сміявся. Розумієте? Це відкритість, все нормально, звикайте. Я вас намагаюся з цієї взуттєвої коробочки вийняти вашу свідомість і показати, що можна жити по-іншому, і все буде нормально. І можна так жити, і будете відчувати радість від цього життя. Звикли, ой, цього казати не можна. Я як чую цю сентенцію, я в шоці, я в шоці. У дітей вчиться, у вас діти в 10 разів більш розкомплексовані, ніж ви. Олену Костянтополос читаєш і бачиш, що Олена Шевченка, ти ж знаєш, що я зараз в прямому етері. На що ти мені дзвониш на месенджер і перебуваєш етер? Ти ж тільки що дивилася цей етер. Вчать людей, що ой, любити якусь дорогі там речі або красиві там лакшеріс, тобто як це, розкішні речі, да? Це погано. Ми можемо без цього обійтися. Да, привчайте далі людей достойно. Їх мало привчили. Так. Це шукав. Шевченка Лена, будь ласка, будь терпеливою, ти отримаєш яке місце. Ну все вже, не терплячки, що прям дзвонити треба під час прямого етеру. Ти ж знаєш, що зараз іде етер. Ти ж його дивилася, ти ж була в глядачах, ти коменти писала. І тобі вже не терплячка, от хочу все і зараз. Дізнайся, все буде нормально. Сергій, повторюю, ви маєте повне право поширювати цю трансляцію, на це не треба ну, питати дозволу. Кнопка поширити і все. На Ютубі теж можете поширити, да. А, так, що тут далі? Так, повторюю, раз і назавжди, Сергій Акімов, маєте дозвіл, будь-хто має дозвіл поширювати, якщо це не якась вирізка і ну, ці справи, знаєте, як... Це я що, двигун не виключив? Ага. Треба кнопочку натиснути. Ну. Рустаме, дякую вам, що просвітлюєте суспільство. Чи вважаєте ви, що зміна еліт дасть поштовх розвитку політичних, економічних, інноваційних, прогресивних нових лідерів, які будуть мотивовані вести за собою? Перестаньте молитися на лідерів. Да, будуть люди, які будуть якби, більш популярні за те, що вони роблять, або за те, що вони пропонують. І все. А якісь лідери, які повинні когось кудись вести, це все позавчорашній день. Спитайте своїх дітей, чи хочуть вони, щоб ви їх кудись там вели.
Це нове покоління. Оце вони вам скажуть. Знаєте, мама, тато, дякую вам, але ми самі підемо і самі без вас розберемося. Не треба за мене постити в інстаграмі, бо ви напостите. Ось що вам діти скажуть. І правильно зроблять. Розумієте? І позбавляєтесь цього всього. Повинна прийти команда людей, які знають, що таке Захід. Нам треба ставати західною державою. Якщо ви збираєтесь там УРСР ставати, да, або якимось там Китаєм, але навіть Китай подивився на Захід і взяв у Західа дуже багато чого і продовжує брати корисно. Повторюю, китайці відправляють щорічно випускників шкіл середні 100 тисяч людей в Сполучені Штати навчатися. Спеціальна програма існує. Держава китайська та американська оплачує це навчання. І це процес відбувається постійно, на протязі вже, здається, 15 років. І кожного року, як наслідок такого рішення, Китай отримує 100 тисяч висококласних спеціалістів з високим рівнем освіти, інженерів, там інших спеціалістів. Розуміло? І це все дуже велика, якби, допомога економіці Китаю. Нам треба йти в Захід. Якщо ми йдемо в Захід, то треба, щоб країну очолили люди, які це знають. Може, Петро І не найкращий екземпл, як це? Приклад. Але Петро І побудував російський флот лише після того, як попрацював столяром простим на верфах Голландії. І навчився у людей, які вже все це пройшли. І він зробив те, що називається шорткат. Він пішов на простець. Він не змусив цих руських проходити той же самий шлях, який проходили голландці. Да? А голландці та британці на той час були самими могутніми морськими державами світу, якщо хто не знає. Він не зробив ідіотства. Він не сказав, о, тепер давайте ми 400 років будемо винаходити, як робити кораблі. Ні. Він пішов, попрацював столяром простим, інкогніто він був. Ніхто не знав, що це цар Росії. І він навчився, він побачив секрети мастерства, майстерності. І він привіз їх в Росію, він навчив всіх інших, він це застосував. І цим що було? Пам'ятаєте, що було? Була Росія така, ну не Росія, а що це була, Московське це княжество чи як. Він і це назвав Росією і зробив такий ривок в Європу і в сучасність і все. Ви, ну всі знають цю історію. Ось що я пропоную зробити. Перестаньте вигадувати якусь маячню. Перестаньте робити якісь соціальні експерименти на людях. Ось воно навколо мене. Ось. Воно все працює. Працює ідеально. Тут працює краще, ніж в Нью-Йорку навіть. Це одне з найкращих міст на планеті Земля. Я приїжджаю в Європу, і мені їх шкода, що вони намагаються бути як тут, але в них ще не виходить. Ось що я пропоную. Не треба нічого вигадувати. Оце беремо. Вживаємо, застосовуємо. Ну хто це може зробити, як ви думаєте? Люди, які навіть жодної гадки не знають, що це таке. Ну красиво, ну да, в них все працює. А як, а що? Вони нічого не знають. Нам треба люди насамперед з діаспори. І насамперед не з діаспори, яка поїхала просто на заробітчани. Да? Бо в них ментальність залишилася з дому, все, що привезли, все там залишилося. А людей, які без акценту розмовляють англійською мовою. Без акценту, ось хто вам треба. Я з акцентом розмовляю. Я навіть недостатньо такий, як вам треба. А тут є українці, які розмовляють без акценту. Ці люди повністю знають, як повинно бути життя. Ці люди повинні бути вашими лідерами на перехідному етапі. А потім вже, коли вони це запровадять, і це дасть зріст новим паросткам, і молодь же буде не тікати з країни, а битися за те, щоб поступити туди, чи все це інше. Да? І всі ці галузі підуть, і сучасні збройні сили, і космічна програма, і ядерна зброя повернеться в країну. Все буде нормально. Треба тільки цього дуже сильно хотіти. І от тоді з'являться вже доморощені лідери, які вже теж будуть сучасними, тому що вони вже будуть виростати в сучасних умовах. А це все комуністичне лайно, соціалістичне, та СРСР, та всі ці діточки цих міністрів радянських, які досі керують країною і досі її грабують,
почали ще тоді, але Сталін не дозволяв дуже. Да? А зараз вже все, вони вже Бога за бороду схопили. То ніяких лідерів, про ті лідери, я як подивлюсь на цьому Фейсбуці, ця Юля Порох, Порох Юля, Рабінович, може той, може цей, я так дивлюсь на це меню, але у вас і дієта, я вам скажу. Та підіть, суші собі візьміть. Та візьміть собі китайське ще. Та піцу візьміть італійську. Не тільки ж треба їсти, це ж навіть не українське, це щі. Це кислі російські щі. Оці люди, які з Росією на газу пограбували вас за багато років, да? Наколюдували собі мільйони, мільярди доларів, і зараз вони одне одного б'ють палицю по голові, щоб хто тепер буде став головним колядником країни. А ви на це ведетесь. Ну ви серйозно? Та позбавитися треба, як всі інші країни Східної Європи позбавилися і забули цього радянської цієї маячні. А ви думаєте, ну нам бути трохи більше радянськими чи трохи менше радянськими в даному випадку? Пані Олена Ксантопулос, одна з провідних, найбільш свідомих, да, і інтелектуальних людей України, каже, ну ми ж можемо обійтися без Харлеїв і БМВ. Ну якщо ви можете, а я не можу. А я не можу. Кожну нормальну людину, хлопця, як мінімум, якого я знаю, вони не можуть. Кожну нормальну дівчину, яку я знаю, вони не можуть. Бо це аксесуари сучасного життя. Тобто, якщо ви пропонуєте жити в 19 сторіччі, то, може, є фетишисти, яким це подобається. Вони кудись в ліси там селяться і там живуть. А я, ну, так жити не... А ви це пропагуєте. Ви своїми сентенціями показуєте, що, ну, люди ж не можуть. Неправда ваша, пані Олена Ксантополос. Люди можуть і повинні так жити. Ну, щоб так жити, треба, щоб держава стала ефективною. А щоб держава стала ефективною, треба позбавитися старого всього цього лайна, яке ходить там і дрочить. Вони совко дрочать в цих кулуарах постійно. Всі. Без виключно. Вони нічого більш не вміють. Вони нічого більш не знають. Вони совко дрочать і все. Цілують у попочку, чи як правильно, там, дупочку, сильних мира сього, Путіна, Трампа, отак бігають, то одному по цьому, і по другому по цьому. А ви страждаєте. А вас, як баранів, вилавлюють на якісь там під час облав, да, воєнкомати на фронт і вперед. То про що казати? З'явиться еліта, але її немає. І лідерів немає, і бути не може. І вам треба до варягів звертатися, до людей, які знають, як це працює. Я знаю, як працює поліція, я знаю, які повинні бути шляхи. Тому я можу вам допомогти створити справжню поліцію, озброїти громадян, щоб ця поліція не нахабніла. Зрозуміло, але при цьому провести межу чітку між, де громадянин може качати свої права, а де його качання права, тут він перейшов черту, закінчується мордою в асфальт. Да? Як в Сполучених Штатах Америки. Я цьому можу навчити, я можу це запровадити. І це все підніме наш матеріальний рівень. Чому? Тому що держава буде працювати більш ефективно. Держава працює більш ефективно, люди більш заможні. Люди більш заможні, держава більш багата. Держава більш багата, люди, які не можуть бути заможніми, стають теж більш заможніми, бо тепер держава може про них потурбуватися. І цей цикл продовжується, продовжується, і потім у нас нові літаки треба. Добре, скільки? 1 трильйон доларів. Нема проблем. F-35 Фініксіона, будь ласка, літають. $1 трильйон програма. Яка Росія сюди куди перейде? Та вони тут скавучать, як щенята, да, і тільки заглядають цьому Трампу. Я хочу, щоб так було в Україні. А ви що думаєте, розмір України не хватить чи населення? Там такий потенціал. На Японію подивіться, скільки там, яке там клаптик. Коли паде режим Порошенка? Коли ви всі об'єднаєтеся навколо якоїсь адекватної ідеї, не обов'язково моєї, і почнете робити справу, і перестанете грати картковою колодою олігархів. Вона краплена. Ви ніколи цю партію в покер не виграєте в них. Виходьте з цих рамок, які вони для вас намалювали, і вас утримують. Тоді впаде
режим Порошенка. Тут справа не в Порошенка. Після Порошенка прийде таке ж саме доробло. Ну, ви що, не навчились нічого за ці роки, чи що? Яка різниця, яка там в нього прізвище, чи як? Ну, з того можна насміхатися з Рошена, а з того можна насміхатися з Шапок, а з того можна насміхатися, як він з Юлією там, да, гиркається, а з того можна насміхатися все. Але вони ж, ну, це принципово, там же нічого не зміняється. Знову Голємба. Ну нащо ви мені цього Голємба? Нащо ви взагалі опущений, обіжений, щось пише, ви на це витрачаєте час. Не тільки свій, ну вас багато часу. Я подивився, скільки у вас свят в календарі. Ну я вибачаюся, що це за країна, що може навіть собі таке дозволити. Ну добре, ви мій час витрачаєте. Мені до цього Голємби, знаєте, до одного місця. Що він там вважає, як я там знаю, УПА. І да, він там біля Бандери свічку тримав, що він буде розказувати, що там Бандери і Шухевич, що вони робили, а Рустам от вам розказує. Україну перетворюють на Хазари. Україну вже давно перетворили, ще в якому там, 18-му році чи якому. Люди вважають місяця, коли будуть вибори, і Баригу Порошенка до суду. Ну так, да. Якого суду? Хто буде судити? Оно Олена питає, хто буде судити? Коли люди навіть намагаються когось засудити. Так, починається Менченка тут обговорювати. Страниця Конгресу є в Фейсбуці? Да, уявіть собі, є сторінка Конгресу в Фейсбуці. Сергій Кириченко. Меня тоже забаните за правду? А що ви називаєте правдою? Я не розумію. Це що за борець за правду такий? Я баню за неадекватну поведінку, що не зрозуміло. Я баню за приниження, я баню за маячню, коли мені в рота вкладають слова, яких я не казав. Коли починають перекручувати зміст того, що я намагаюся до людей довести. А при чому тут правда взагалі? Правда була газета така у більшовиків. Ну, правильно Людмила Пелепішина пише. Наші люди на таксі не їздять. Оксана Ксантополос, да, бриллиантова рука, да? Наші люди, совєтські, на таксі не їздять. Дуже, дуже чітко підмітила. Бачите, як воно лізе? Все воно повилазить. Аеропорт написав Сергій Лойко. Совок? Що ви собі не уявляєте? Сергій Лойко, да, такий героїчний наш письменник, написав аеропорт. Йому коли написали за те, що зі мною сталося, і попросили, щоб він допоміг якось розголосу, він сказав, нехай йде і звертається до Путіна. Совок. Да, в Лос-Анджелес, там все, журналістом встроївся, все там, написав книжку, все. Та там, ну, читаєш ту книжку теж, російською мовою. Всі ці совєтські ці, ех, дубінушка ухнім, та й все. І що? А де глава? Чим закінчився аеропорт? Де остання глава, як людей кинули на прозволяще, да? Сепари підірвали вже перекриття, да? І люди загинули жахливою смертю. Де ця глава? Чи як Антоша Геращенко мені сказав, Рустам, та що ти переймаєшся? Ти що, думаєш там 500 людей? Там їх всього 50. У Антона Геращенка 50 українських бійців. Розмінна монета, дріб'язок. Це слова Антона Геращенка, мені особисто. До того, як я вийшов на Майдан, да. До того. Коли ми ще спілкувалися. Коли їм ще щось треба було від американських політиків. А є можливість створити групу людей, повільно біженців, олігархів і правосуддя за кордоном. Да, такі можливості є, будь ласка. Вступайте в закордонні частини Української повстанської армії, сплачуєте 5% знесків членських, займайтеся розвідкою або допомагайте роботі аналітичного центру і будемо робити, да? А як ви думаєте? Чи є можливість чи ні? Чи ви підете в КМДА дозволу питати, чи у Порошенка?
Опять лідери та вожді вже задовбало, правильно? Я би мечтала Рустам і генеральним прокурорі. Не знаю. Дайте мені МВС, щоб я його перетворив на нормальну поліцію, не радянську внутрішню армію. Нацгвардію треба зробити нормальною. Не дітей цих калічать. Дітей повилавлювали десь, загнали в військкомат, потім там курс молодого бойця, поламали там їм життя. Потім натравили цих ув'язнених побити, б'ють ув'язнених, катують, а потім вже випускають на вулиці. І дивиться на цих нацгвардійців, вони нічим від Беркута не відрізняються, якщо хтось не розуміє. А потім, ой, діточки, це вже не діточки, це вже скалічені душі. Цю нацгвардію треба віддати Міністерству оборони, і щоб там дорослі дядьки служили в нацгвардії, а не дітей зібрали і роблять з них охоронців концтаборів. То, ну, як в СС було, так і ці, ну, так і було і в Радянському Союзі. Сталін і Гітлер, вони конкурували один з одним, да? То той дасть наказ про розстріли своїх же власних солдат, то той дає наказ про розстріли, і все таке інше. А ви до сьогодні, нацгвардія, яка це нацгвардія? Це охоронники концентраційних таборів, якщо хто не розуміє. Нацгвардія повинен бути людина, 4 місяці відслужив, 8 місяців основне місце роботи. Громадянин, солдат, зброя дома лежить, екіп дома лежить, зарплату нормально отримує. Поки служить Нацгвардії, місце за ним на роботі утримується. Як Сполучені Штати? То така людина піде, завдасть шкоду своїм співгромадянам? Та ніколи. А вас взяли, на касти розділили і навчили касти одне одну душити, бити, вбивати. І на цьому айсбергу на вершині вони сидять, жруть попкорн за ваші гроші, золотий попкорн. В офшори мільярди. І дивляться, як ви одне одному там руки ламаєте. З цього треба почати, а потім зайнятися з СБУ і зробити з однієї централізованої радянської системи, зробити нормальні, ефективні служби захисту державного інтересу. Ефективні. Такі, як в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах 27 розвиток, вибачте мене. То так, президент має уявлення, що відбувається у світі. Кому давати джевелини, а кому не давати. 27 незалежних розвідувальних агентств в Сполучених Штатах. Щодня кладуть дайджест своїх даних на стіл президента. А тут СБУ. Захотів Грицак, таке виклав. А захотів, переробив, інше виклав. І все. І який президентом розбереться? Я не захищаю зараз Порошенка. Я кажу про ефективність. Хто там розбереться? Захотіли, ГКЧП зробили тоді в цьому Радянському Союзі. Бо воно централізоване все. Воно радянське. А не дай же Боже роздрібнити. А потім вже за всіми не прослідиш. Да? Всіх же треба тримати в їжових рукавицях за допомогою їжова, або бері, або ягоди, або ще когось. Правильно? Принцип, розумієте? І у вас це по сьогодні. Вся ця радянщина, оцей скелет радянський, на ньому ви хочете виростити якесь м'ясо. М'ясо вже згнило, попадало вже все, це полутруп розлагаючийся. А ви ще ходите і думаєте, от що нам його вдягнути. Да? В ньому воняє, смердить. Чи є можливість подавати на Конгрес заявку? Так, будь ласка, подавайте на Конгрес, на участь в Конгресі заявки. Ще є місця. Заявки будуть прийматися до десь 10-12 травня. І особливо там спізнівшися пташком протягнемо до 15. 15 травня реєстрація закінчується. Так, давайте ми зараз не будемо розмовляти, хто там згнив, через скільки. Я одне знаю, що коли цей французький цей приїхав після Наполеону в 39-му році, 1839 рік, він приїхав, царем був Микола І, і флот стояв, як іграшка дорога, і там навчалися ці гардемаріни, все, але всі командири кораблів були іноземці, тому що росіяни навіть не могли ці кораблі їм впоратися навіть. Всі були іноземці, яким далися якісь там графські ці посади, чи як це сказати. Ми росіян тут не обговорюємо. І не обговорюємо, чи Петро І кращий варіант, чи не кращий. Ви можете ідею обговорювати на людину? Ну скільки це кугутство буде продовжуватися? Скільки буде обговорюватися, в що Рустам вдягається?
Чи є в нього Харлей, чи ні? Ідеї, ви можете на ідеях сфокусуватися? От в мене питання таке. А, Голємба розказує, що я всіх обзиваю тумба-юмба. Так вибачте мене. Ви можете сфокусуватися на тому, що я хотів довести? Що людина розумна не зробила, щоб його співвітчизники ще 400 років цей флот будували, а пішов, знайшов пряму стежку, щоб отримати результат. Він працював на результат. Тому людину назвали Великий. Peter the Great на Заході він називається. Незважаючи, поважаєте ви, не поважаєте, кращий це варіант, не кращий. Ми не людину обговорюємо. Ми обговорюємо ідею, метод, засіб. Я вам повторюю. Не робити, повторювати чийсь шлях, а вже взяти їхній досвід. От я не про Петра І розмовляю, а про це. А ви про це слова не кажете. Ви вже побачили Петро І, скляні буси, шамани і починається це. Ображайтесь, не ображайтесь, ну вибачте, в мене теж якби терплячка, знаєте, велика, але не безмірна. Подивіться на коменти, поверніться, подивіться на коменти цього відео. Подивіться, скільки ви обговорюєте людей. Баби базарні сидять і обговорюють інших людей, які вони погані. Для чого? Щоб баби базарні себе відчували краще за них. Це комплекс меншовартості. Подивіться на прояви цього комплексу в коментах. Пройдіть через коменти і подивіться, скільки тут обговорюють якісь людей. За їхніми спинами причому. Це нормально у вас вважається? Обговорюйте в обличчя. Зустріньтесь з людиною, напишіть їй. Вийдіть з ній в ВТР і обговорюйте цю людину. Пані Олена, я її дещо обговорив, ну, тому що пані Олена мені задала питання. Я маю моральне право щось сказати. Вона конкретно в соціальних мережах задала мені питання і написала, сподіваюсь, що Рустам мені відповість. Моя відповідь пролунала. Скільки ви будете обговорювати інших людей? Фух. Так, цю пожежу затушити можна, я думаю, лише кавою. Зараз подивлюсь, що ще можна відповісти, та піду. Бонапарта ми ще не обговорили. Давайте ще Бонапарта обговоримо, так. Да. Ви знаєте, що Бонапарта ви повинні не в цьому етері, а взагалі йти і займатися, вивчати діяльність цієї людини. Бажано французькою мовою. Ну якщо французькою не можете, знайдіть хоча б англійською. Бо якщо ви будете читати російською, або переклад з російської на українську, то ви прочитаєте історію очами тих людей, які історію цю дуже часто переписують, як їм подобається. То у вас не буде об'єктивної оцінки діяльності Бонапарта. А що вважається кримінальним злочином судді і прокурора? В нашому містечку, наприклад, суддя, зараз він з суддя років 30 назад був міліціонером і ним був збитий машину насмерть чоловік. Років 10 назад цю людину назначили суддею. Ну так зберіть цю інформацію, значить будемо судити. Якщо людина зробила злочин, значить її треба судити. Інформацію зберіть. Якщо ви плакатися сюди прийшли? Ну, сльозами, не знаю, від ваших сліз йому що, там, ну... Він відчує якусь покарання якесь чи що. Будь ласка, долучайтесь до роботи в кримінально-конституційній комісії. Для цього треба долучитися до роботи в Конгресі. Будь ласка, робіть. Ви знаєте злочинця, давайте з цим злочинцем розберемося. А що ви, тут що, якась книга скарг чи що тут? Це в ваших руках. Справедливість, вона в ваших руках. Чого ви очікуєте? Ви ж не від судді цього очікуєте, що він сам себе посадить, правильно? Ну, я сподіваюся, ви ж до цього не дійдете, до такої нісенітниці. Так Олена, може, мала на увазі, що зараз при цій владі українці не можуть собі дозволити? Ну, не тільки при цій, та й взагалі. А Балашов? А що Балашов? Балашов вирішив на Конгрес не їхати.
Виборів не повинно бути, це абсурд. Повинна бути хунта патріотів. Може так, да. Я впевнений в тому, що повинен бути перехідний період. Я в цьому впевнений. Що треба зупинити потік цієї забрудненої крові снідом, да? Все, це вже, розумієте? Бо що відбувається, в тіло потрапляє кров, яка є, ну, в тіло хворого. Потрапляє кров, яка є зараженою снідом, да, цим вірусом імунодефіциту цього, да? О. І свіжа кров. І ми цю свіжу кров портимо, і людині цей організму не допомагаємо, вона вмирає все одно. І все таке інше. Треба на деякий час перекрити цю кров, щоб свіжа кров могла повністю все вичавити і замінити. І це перехідний період, і я думаю, що якась форма обмеженої диктатури повинна бути. Це було в Сингапурі, це було в інших країнах. Диктатури народної, насамперед. Тобто народу над цією машиною. Це машина паразитів розвинулася на тілі народу і ніяк не відчеплюється від неї. І взагалі ще й нагліє. Ще дожирає вже цей народ, що скоро це вже буде труп, а не народ. Чи буде пряма трансляція з Конгресу? Якщо ви це зробите, то буде. Що ви очікуєте? Це не телеканал Ахметова, це там можуть бути прямі трансляції. Або 112. В нас немає грошей, щоб поставити телекамеру, супутниковий там цей мінібус поставити з тарілкою і робити пряму трансляцію. Якісь блогери, може, будуть стримати. Та й все. Пан Сергій Вітнесенко, давайте свої питання отакі. Ви мене зараз принижуєте цим питанням. Ви взагалі так трошки повчіться якоїсь, я не знаю, шляхетності чи щось таке. Впадло мені чи не впадло сидіти і відповідати на це питання. Я взагалі не розумію вашої логіки і я не розумію вашого егоїзму. Я цим займаюся не для себе, я цим займаюся для інших людей. У людей є питання, на них відповідаю. І оце ваш комент, він мене принижує, чесно кажучи. Я відчуваю зараз, як я доторкнувся до якоїсь брудної слизької жаби. Я не можу вас за це забанити, ви якби нічого такого особливого не зробили, але є такі тонкощі, які, може, ви не розумієте. Спробуйте їх зрозуміти і більш такого не пишіть, мені неприємно це бачити. Я тоді можу вже образитися просто як людина, звичайно, і заблокувати вас, щоб ви ніколи мені не псували настрій, та й все. Знайдіть, назвіть лідера в Україні, над яким українцям потрібно об'єднатися, ви готові до цього? Хто це? Ваня Клімус? Ваня, я не звик взагалі до якихось шаманів і вождів племен, якщо ви до цього звикли. До чого ви мене закликаєте, я не знаю. Ми тут посилаємо на три букви кожного президента, хто приходить, і все таке інше. Я не звик, що є якісь лідери, за кимось треба йти. До кого ви це звертаєтесь, я не знаю. Чому всі, хто повчає нас, як змінити життя в Україні, на краще хоче обов'язково стати головним поліціантом? Ну, давайте тоді, ну, залишайте життя, як воно є. Чого ви до мене маєте якісь претензії? І хто всі, чому ви узагальнюєте? Хто всі, хто вас повчає, хочуть бути головним поліціантом? Хто? Кого маєте на увазі? Вас повчають. Вас повчають, бо ви результатом показали, що ви нічого не вмієте. Пан Віктор Чіпишко, що ви вмієте? Що ви вмієте, окрім того, щоб людину намагатися там принизити, опустити чи ще що, да? Я бачу радянську людину, яка узагальнює. Всі хочуть стати поліціантами. Добре, я не буду поліціантом. Вам краще жити від цього буде чи що? Ну, давайте буде поліціантом черговий совок, який прийде, йому розкажуть, як шиються рюкзачки, йому розказують, як там ці колись заносять, і він буде займатися тим же самим, і знову у вас буде безпреділ. І знову вас підійдуть, дасть вам поліцейський, зламає руку, а ви нічого зробити не можете. Поліцейські ламають руки, да, коли вони
роблять так зване затримання. Я за те, щоб затримання взагалі такої процедури не було. Або арешт, або не чіпайте людей, не заважайте їм жити своїм життям. Бо арешт, це на арешт повинні бути серйозні, як би ці. І все. Ну, вам це не подобається? Ви не хочете, щоб люди були озброєні, могли себе захистити? Ви не хочете, щоб поліція була не армією, а територіально роздрібнена, і щоб начальників цієї поліції ви обирали? Ну, не подобається вам, да? Ташбай поганий. Ну, то живіть, як живете. А Ташбай буде жити, як він живе. Ну, а що робити? Я ж це не для вас, пан Віктор, роблю. Бо ви людина, я думаю, вже там, ну, lost case. Безнадійно це вже в вашому випадку. Але є маленькі діти, які ж не винувати за те, що їх батьки такі дурні. То і все. Кава, кава, кава і морозиво. До речі, в них і морозиво повинно бути. Так, там такий двіжняк. Там поки я з вами вже мільйон цих порцій кави продали. Є навіть круглий стіл влітку 14-го року. Отвічають, але не всім. Пан Сергій Кириченко, я вам що, не відповів? За вашу правду я сказав, була така газета у більшовиків. Що ви починаєте тут, ну, гнати, я вибачаюсь? Сергій Кириченко. Задайте питання, вам на нього відповім. Ви забаните за правду. За яку правду? Що ви називаєте правдою? Хто ви такий, щоб вирішувати, чи це правда, чи це ні? Ви можете лише сказати, я бачив те, я чув те, все. А правда це чи неправда будуть вирішувати інші люди. Коли ви все встигаєте, тому що намагаюся організувати свій час. Звання Національна гвардія, Національна і гвардія має бути заслужене, а не прикриття для яничар. Абсолютно згодний. Що з спільним ефіром Святославом Стеценко? Буде чи ні? Не знаю. Коли приблизно планували, пан Святослав поїхав когось захищати на суді. Пане Ігор Новік, ви повинні розуміти, для вас це може розваги. Це не є якоюсь там подією, яка така дуже важлива, чи щось таке. Розумієте? Погляди Святослава Стеценко багато є спільно. Просто пан Святослав, трошки, я вважаю, заплутався в павутиннях правил гри, які встановлюють олігархи. Він розуміє, що треба мати організацію, він розуміє, що ця організація повинна пройти якийсь вишкіл, да, щось вміти, а далі на цьому все зупиняється, бо далі вже йде, що о, а тут вже це незаконно виходить. Да? А незаконно чому? Бо олігархи так прописали, і вони вас в рамках цієї так званої їхньої законності тримають, а ця законність дуже схожа на законність інших країн, але в інших країнах ця законність однакова для всіх, а в Україні ця законність лише для вас, а для олігархів це, якби, вона не розповсюджується на них, і все. І вас всіх тримають, всіх в рамках так званої законності. Тому Конгрес, закордонні частини УПА, таємна екзекюта – це ідея для того, щоб, ага, ви хочете, щоб ми були в рамках закону, то давайте ми вас повернемо в ті ж самі рамки і знову почнемо цей батл. Тоді ми подивимося, хто виграє. Ідея зрозуміла? І все. Пан Стеценко це повинен зрозуміти. Якщо він це не розуміє, а перша реакція пана Стеценко, ви пам'ятаєте, як він мене там забанив навіть, чи щось таке, це була реакція типово людей, які не звикли до комунікації, не звикли до кредиту довіри надавати, да? Не звикли спочатку намагатися розібратися детально в точки зору опонента, а потім вже виносити свій вирок. Розумієте? Це, і ця гарячковість так звана та поверхневі висновки, вони заважають боротьбі, об'єднанню, да, досягненню результатів, все таке. Це все, чому я вчу. Ну, пан Стеценко достатньо розумна людина, щоб в якийсь момент він зрозумів, що він зробив якби помилку, він погарячкував і реверсував це. Та й все. А буде ТР чи не буде, це ні для пана Стеценка, ні для мене. Це не принципово. Вам хочеться, да, послухати, порозважатися. Ну, вибачте, в мене є зараз багато інших справ теж. Також, як і у пана Стеценка. Рустам, покаж авто ззовні.
гітар треба вже закінчувати. Я думаю, що їй сподобається. Я думаю, що моя дівчинка заслуговує. Подарунок на весілля від простого водія дальнобійника, да, водія вантажівки. Так повинно бути. Та й все. Так, ну добре, буду закінчуватись на тому акорді, який дуже так критикувала пані Олена та інші, да. Ти хизуєшся, я хотів тобі $100 направити, да. Тепер я не направлю, причому тут я. Ти хотів направити $100 на допомогу українському народу позбутися цієї всієї маячні, і ти їх не відправив. І починаєш мені розказувати. Якби ти їх відправив і сказав, я тепер же лікую, да, що ти там, то це була б інша справа. А так, я хотів йому написати, слухай, я тобі 1,000,000 хотів відправив, а тепер бачу, що ти чмо, і тепер не відправлю, тепер кусай собі лікті, да, щось таке. Ну, що це за логіка дитяча? Так, все, пішов я. Каву, бо я вже не можу. І там, мені здається, навіть є морозиво. Дякую. Авто показав. Авто не моє, повторюю. На те, що все. Все на те, що. Це на жінку. Вона бізнесмен. Вона в мене бізнесмен. Це не я. І все таке інше. Та ні, хлопці і дівчата. Коли ти заробляєш нормальні гроші, то ти можеш собі дозволити. Та й все. Так. Пане Тожба, ви маєте хороші артистичні здібності, але на голодранцях далеко не поїдете. У нас був проукраїнський, проєвропейський президент Ющенко, якого совкове населення замінили на одоробло. А ваші сентенції щодо Ясакашвілі, Лук'янка, Хмари говорять лише про те, що вихованці Тимошенко приведуть чергового кремлівського валянка. Ну, я не знаю, до чого ви це взагалі говорите, що мої сентенції взагалі кажуть. Я піддався на це порив загальний запросити якісь знаменитості. І я про це пожалкував, до речі. Та й все. А хто прийде? Все може бути. Це лише рік. Через рік може прийти і Юля, і Порох може залишитися. Якщо прийде Рабінович, то я не знаю. То я, мабуть, на лисо побриюсь чи щось таке. От. Та й все. Тролі, ну, слухайте, тролі теж люди. Староконстантинівський Михайло, не поїду, тільки сикуни. Ну, погоджую, що сміливість треба мати. А пану Дмитро Борисюк, дивіться, ви тут прийшли і починаєте аксіоми розказувати, чи догми. Ви починаєте, використовуючись моїм етером, розказувати своє бачення. Я, якби, тут, ну, питання люди задають і намагаються отримати відповіді, а не використовують це як трибуну для того, щоб розказати, як треба всім, що робити. Прошу, просто я не ображаюся, нормально, ну, зверніть на це увагу. Ну, сказали раз, сказали друге, ви ж одне за іншим починаєте розказувати, що і як повинно бути. Именно эту форму диктатуры, думаю, имел в виду Гриценко, говоря об авторитаризме. Он говорил, что в определенном смысле авторитаризм нужен. Ну, дивіться, це називається то, що я називаю, наприклад, я притримуюсь правоцентристської ідеології. Правоцентристська ідеологія – це права ідеологія, це повна свобода окремого громадянина, але дещо на якомусь моменті перехідному, як я вважаю, повинно бути більш правоцентристським, тобто якісь обмеження повинні бути від держави. Потім ці обмеження після закінчення перехідного періоду, який повинен бути, на мою думку, не менше 10 років, повинно бути знятий. Це повинно бути прописано на самому початку впровадження такої так званої диктатури, щоб вона не затягнулась, бо хтось
заграється в Піночета. Якщо буде інтернет внутрішній на Конгресі, трансляцію зроблю я на свій канал. Якщо там буде інтернет внутрішній, якщо ви будете там знаходитися, пане Сергій, якщо ви хочете саме, як журналіста можете теж реєструватися, то я думаю, що там Wi-Fi повинен бути, да. Тоді, будь ласка, зробіть. Яким шляхом ви думаєте змінити владу? Законним. Пане Рустам, Садович, ще одна запасна зброя влади. Я не знаю, яка він зброя, він взагалі в опозиції з цією владою, причому в реальній. І 24 канал не такий запроданий, як ті, і все таке інше. Як це може бути зброя влади, я не знаю. Я, наприклад, не можу дозволити їхати на Конгрес, тому і не подав заявку. Ну, добре. Витримки, дякую. Так. Кириченко на своїй сторінці на вас писав херню, образився за козаків. Ну, слухайте, ну це, знаєте, це ж людей дуже просто сказати. Дивіться, він сказав, що ви всі дурні. Ну, можеш таке на Рустама десь накопати? Можна. І все, і Рустам вже поганий. Або він на вас і сказав, що ви всі тумба-юмба. Розумієте? На козаків, на яких козаків він образився? Що я сказав історичний факт, що три чверті козаків прийняли дворянство і землі, на Доні та Кубані, а четверть козаків пішла, бо Січ Екатерина спалила, щоб не було навіть ну, всіх цих ну, там ці огорожі, да, там території, все це спалили, щоб туди не збиралися знову. А всі, хто вирішив не приймати це, пішли за Дунай і зробили за Дунайську Січ. Це все, що я сказав. Я сказав, що вони вживали намірено алкоголь. Це було ще за царів Гороха. І продовжується. Ви знаєте, да, як обирали релігію. Коли поїхали, вирішили обрати собі релігію, коли були ще язичниками, да, поїхали князя, делегація була спеціальна, поїхали і обирали, і не прийняли. Ви не мусульмани лише тому, що традиції були всіх цих племен, древляні, горяні, там всі-всі-всі, да, ну, хто на території сучасної України був. Традиції були пити досить багато. Застолля, там, питво, це була, ну, така велика частина культури, і у вікінгів таке було, у варягів, і у інших таке було. Нічого в цьому нема страшного, на що тут ображатися, чи ще щось. А не обрали іменно цей, ну, мусульманську релігію, бо там заборонено пити, вживати спиртні напої. Тому мусульманство одразу відмели і стали дивитися, що так, ну, християнство, бо те, приймаємо таке православне, це називається православне, насправді це ортодоксальне, тобто оригінальне, яке було спочатку. Потім з цього початку відпочкувалися вже католічна, потім від католічних відпочкувалися протестанти і всі інші течії. А саме на самому початку була саме така, як у вас, там в Київській лаврі і все таке інше. І все. Це одна була з причин, чому обрали християнство, тому що як державно, бо тоді церква і держава були, ну, якби together, разом. Це була одна з причин. Бо як це заборонити спиртні напої? Чи будь-який правитель, який вводив сухий закон, він що, був популярний в народі? Ні. То що тут соромитися, чи що? Ні. Він їх назвав всіх алкоголіками і всіх зрадниками. Це сказав Абу Бакіров, який на мене персонально образився. І почав розганяти це по всім сетям. І вони вже всі ображаються. Я там такі листи. Та ти на козаків, та ти те, та ти все. Боже, це ви думаєте, ви такі патріоти? Чи що? А це прийшов такий козявка Рустам і козаків ваших. Я просто назвав, як було. Ви не можете це сприймати, чи ви це перебільшуєте, чи ви собі якісь образи малюєте. Ну, а я тут при чому? То це ваші комплекси якісь. Тоді ви щось за собою відчуваєте, що... Бо нормальна людина сказала, та, що він там на козаків щось каже? Та, він ці козаки в мізинці не коштує. І все. Оце була б реакція нормальної людини. Так що, хто там що писав, мені, знаєте, це люди з комплексом меншовартності і... які лише тільки шукають привід.
Чи є вже покрокова програма реформування країни, чи вона ще буде формуватися? Сергій Кириченко, це те, що писав, який я поганий проти казаків. Ладно, я не буду на вас ображатися. Пане Сергій, таку програму покрокову розписати неможливо наперед. Позбавляєтеся цих дитячих, що вас привчили, да? Що от покажіть нам нове мальоване відро, тоді ми іржаве відпустимо. Для початку треба відпустити іржаве відро. І це те, що я пропоную. Для початку ми беремо пальчики, отак от робимо, і відпускаємо його. Все. Це металобрухт. Це металобрухт. Не треба казати, ой, та їм там пластиліном заліпити, там дирки, можна ще якоїсь води набрати і все таке інше. Це металобрухт. Перше, що ми робимо. Перша дія, конгрес, пальчики отак робить і відпускається ржаве відро. Потім ми встановлюємо якусь справедливість, потім ми повертаємо всіх в правове поле, а не тільки народ України повинен сидіти в правовому полі, як в столі якісь барани. А потім буде все далі, все буде нормально, буде все покроково. А якщо ми сядемо і будемо 100 років думати над тим, щоб прописати з першого по останній крок, а тому, що це дуже важко, ну не те, що важко, це неможливо зробити. Американці, ви не знаєте, коли Конституцію вони прийняли? Коли американці прийняли Декларацію про незалежність? Не знаєте? В 76-му році. І почалась війна, да? А коли Конституцію вони прийняли? Не знаєте? Коли був перший континентальний конгрес? Багато років пізніше. Через 12 років. От вам і покроковий план. Треба робити спочатку те, що явно вже позавчора ще треба було зробити. Це треба зробити. А потім будуть наступні кроки. А розказувати, ой, ви ще з хащі заведете, все. Ну, хто ходить, той вийде з хащів. А хто стоїть на місці, тупцюється, і покажіть мені карту, і покажіть мені компас, і дайте мені провідника, і GPS, будь ласка, зарядіть батарейки, то він там, його вовки там і зжируть. Як ви думаєте змінити владу в Києві? Повторюю, законним засобом. Доброго дня. Які ваші думки про зміну формату війни, про надання джавелинів, ймовірний варіант розвитку подій? Ніяких подій, нічого не буде, ніякого розвитку. Будуть вбивати українців, як до цього вбивали. І за цей рахунок люди будуть наживатися, олігархи російські і українські, які між собою є брати насправді. Це вони по телебаченню актерські ці морди роблять і грають виставу, наче то вони одне одного не знають, одне одного ненавидять і все таке, і патріотизм. А насправді воно там в Іспанії вони всі разом гужбанять, та й все. Причому тут джавелини були лише таким кроком, якби Сполучених Штатів Америки, показати, що вони не погоджуються з агресивною політикою Росії і готові допомагати Україні. Але проблема не в Вашингтоні. І навіть не в Росії. Проблема в Києві. Як ви намагаєтеся змінити владу в Києві? Євгеній Арнаут. Повторюю для пана Євгенія. Законним шляхом. Але після того, як всінки. Починаються ці дзвінки. Але після того, як правила гри для всіх будуть однакові. Всі однаково будуть в правовому юридичному полі. Ладно, я пішов, в мене немає часу, бо треба щось робити. Розмова з тим, хто мене не чує, не цікава. Рустама, тримайтесь. Дякую, пане Дмитро, але повторю, ви тут вирішили свою власну трибуну організувати, тому вас ніхто не хоче чути. Для цього треба для початку світер, наприклад, розпочати і там розказувати, як ви це вважаєте. Чи можливо після проведення конгресу, де можливо буде ознайомитись по його звіту? Це буде не звіт, це будуть резолюції, рішення прийняті конгресом. Ви обов'язково з ними будете мати можливість ознайомитися, як мінімум на фейсбучній сторінці конгресу. БМВ – це статус. Ну, це в кого статус, а в кого це для задоволення. Дякую за побажання щастя. Кава, кава, кавусик. Так, починаєте мене дражнити.
Ростаме, я вважаю, що потрібно нам усім визначатись, або дурнів лікувати на вигласних, або справу робити. Ми можемо робити і те, і те. Нашу ви створюєте, пан Олексій, дилему там, де її немає. Да? Нашу ви робите або те, або те. Ми можемо і те робити. 90 дописів під вашими термами від людей, які пишуть ні про що. Зверніть увагу на решту 10, буде більше користі. Слава Україні. Героям слава і на решту 10. Звісно, я звертаю увагу. Але ви повинні зрозуміти, що так, зроблять 10, але ми не можемо себе відокремлювати від всіх. Ростам, твої дівчини заздрить третина дівчат України. А я думаю, ти для чого це в етері показує? Щоб їй було приємно. Бо я знаю, що їй приємно. Владислав Цепіш, напишіть мені. Ну, напишу. Вліз ілі на лічман. Файненс. Дав суму даун і потім на виплату. Ну, я виплачу швидко, я за півтора року, думаю, виплачу. Щоб банку не переплачувати. Трошки високий відсоток в мене, бо я з цією Україною і кредитну історію свою колись зафакапав. Залишив синочка свого морського піхотинця в своїй хаті, а він мені жодного біла потім перестав платити. І все це пішло в Collection Agency і репортонули все. Так що... Тут нічого такого немає. Якщо ви шукаєте, хто вкрав ваші гроші, вони не тут, повірте мені. За те, що дуже смішно, ну і що? Євгеній Арнаут, як ви думаєте змінити владу? Пан Євгеній, від того, що ви одне теж будете мене запитувати, моє запитання не зміниться законним конституційним засобом. Заспокойтесь. Ніхто не збирається перетворювати центр Києва в руїни, як мені сказали. І це, ну, щоб все згоріло і все таке. Весілля вже було чи буде? Ні. Сказав, моя наречена. Значить, ще весілля не було. Ваша кохана дуже щаслива жінка, пане Ростам. Ну, не знаю, спитайте у неї. По ній завжди не скажеш, іноді. Мої вітання, також дальнобійник, але в ЄС. Пане Вікторе, вітаю вас. Мені шкода, що в ЄС дальнобійники заробляють, здається, в 2 чи 3 рази менше, ніж в Штатах. Тут є можливість заробити набагато краще. Ну, більш потужна економіка. На перехідний період кожного місця в Україні показові шибениці для злочинців. Так, да, я думаю, на площі, щоб щось таке стояло, воно б нагадувало деяким. Каву попити не дадуть. Та зараз вже, я не знаю, доведу себе до крайнього виснаження, а потім уявіть це задоволенням. Козаки – це славне минуле, але треба думати нам про майбутнє, а не... сваритися між собою, як баба Палашка і баба Параска у Нечі Оловіцько. Абсолютно, пані Валентина Костюк, з вами я погоджуюсь і дякую вам за такі розумні слова і таке зауваження. Вітаю, Рустам, відправив посилання з вашими етерами вірменському Федоїну, націоналісту. Він сказав, що те саме, що і ви, особливо те, що закінчується словами, ось що я пропоную. Каже і лідер протестів в Вірменії Пашинян. Ну, значить, слухайте, ну здоровий глузд, він однаковий. Немає значення, якою мовою, яка нація, національність, географічна положена. Я цьому вчую завжди. Здоровий глузд, він однаковий. І несенітниця, вона також однакова. Не залежить це від, там, де це або хто це каже. Та й все. Що це за скромний інтер'єр? А чого такий скромний? Нормально. Біло-чорне мені подобається. Вночі дуже красиво все. Червоненьким. Євгеній Арнаут. Коли закінчиться війна на сході України? Коли Україна стане могутньою державою, з якою будуть боятися хтось мати справу?
Правоцентристська позиція озвучена, правильно, приватна власність, свобода підприємства. Правильно пан з Канади каже про мою позицію. На вашу думку, примирення Північної та Південної Кореї – це результат чого? Це результат того, що я особливо голосував за Трампа, коли мені всі казали, що ти козел, що це путінський прихвостень, і ми тебе взагалі миротворець засунемо, і Трампа миротворець засунемо, і всі ці діла. Що я нікого не слухав, а робив висновки самостійно, з власного досвіду. І все. І я віддав свою частинку влади в Америці цієї людини. І ця людина розмовляла з цим північно-корейським саме тою мовою, яку він дуже добре розуміє, називаючи його маленький ракетний чоловічок і все таке інше. І ось ось результат. Їде директор ЦРУ колишній, договарюється і безпрецедентні кроки. А як критикували, як казали, і кричали, і війну цей Трамп хоче, і все, що завгодно. Ось це результат чого? Це результат того, що розумні люди перемагають над дурними. Ось це результат чого. «27 років гвалтують, а вони досі питання задають». Правильно. Євгеній Арнаут, дайте я вас... Ладно, не буду банити, ну це якийсь капець. І знову ми починаємо Ющенко обговорювати, Кучму, да? Не можемо ми, щоб других людей не обговорювати. А коли ми будемо обговорювати, як ми будемо це змінювати, і що для цього треба робити, і конкретно, куди піти, що взяти, да? Якусь фотокамеру треба встановити, да? Сфотографувати того беркота. Арнаут, чи допоможуть нам миротворці ООН на Сході? Пан Євгеній Арнаут, знаєте, я вам так скажу. Вивчив я ваші всі питання, подивився на них. І я вам скажу так, від вас особисто взагалі нічого не залежить. Ні в вашому житті, ні в житті вашої країни, ні в житті суспільства. То яка різниця, що я вам відповім, якщо від вас все одно нічого не залежить? Ви таку вибрали позицію, ви чекаєте, що хтось щось якось, щось закінчить, щось зробить. Мені важко за цю позицію. Змінюйте свою позицію, і тоді повернемося до ваших питань. Всім дякую за увагу. Хочу кави, бо до настями, чи як сказати правильно. Я пішов. Вам гарного всім дня, і сподіваюся, етер був корисним.